— А вже ж ми рушаємо в дорогу, сказав Араміс. Куди? запитав Портос. Слово честі, я не знаю нічого, признався Атос, Спитаю Д'Артаняна. В Лондон, панове, пояснив Д'Артаян. В Лондон? вигукнув Портос. А що ми робитимемо в Лондоні? Цього я не маю права вам сказати, панове. Ви мусите повірити мені на слово. Але для подорожі в Лондон потрібні гроші, зауважив Портос, а їх у мене немає. І в мене, сказав Араміс, і в мене, додав Атос. А в мене вони є, мовив Д'Артаньян, вийнявши з кишені торбинку і поклавши її на стіл. Тут триста пістолів. Хай кожен візьме по сімдесят п'ять, цього цілком вистачить на дорогу до Лондона і назад. А втім, я ладен присягнути всі ми до Лондона не доїдемо. Чому? Бо, можливо, дехто з нас відстане по дорозі. Отже, ми вирушаємо в похід? І навіть у дуже небезпечний мушу вас попередити. Маєш? вигукнув Портос, то коли вже ми ризикуємо життям, я б хотів принаймні знати, в ім'я чого це робиться? І тобі від цього полегшає? спитав Атос. І все таки сказав Араміс. Я згоден з Портосом. А хіба король має звичку пояснювати вам свої накази? Ні. Він просто говорить, панове, в Гасконі або у Фландрії точаться бої. Рушайте туди і ви рушаєте? ім'я чого? Ви навіть не замислюєтесь над цим. Дартаньян має слушність, зауважив Атос. Ось наші три свідоцтва про відпустку, які ми дістали від пана до і ось триста пістолів, які ми дістали невідомо від кого. Рушаймо ж помирати туди, куди нам наказано. Чи варте наше життя того, щоб ставити стільки запитань? Д'Артаніне, я готовий йти за тобою. Я також, обізвався Портос. І я. відгукнувся Араміс. До речі, я зовсім не проти, щоб поїхати з Парижа. Мені треба трохи розважитись. Чого, чого, а розваг у нас вистачить, панове. Запевняю вас, пообіцяв Дартаян. А тепер скажіть, коли ми вирушаємо? спитав Атос. Негайно відповів Д'Артанян, не можна марнувати ані хвилини. Гей, Рімо, планше, мушкетони, базене, окнули всі четверо своїм слугам. Наваксуйте наші ботфорти і приведіть коней з головної квартири. За тих часів. Кожен мушкетер мав тримати в головній квартирі, як у казармі, свого коня і коня свого слуги. Планше, Рімо, Мушкетон і Базен побігли виконувати накази своїх панів. А тепер накреслимо план походу, сказав Портос. Куди ми вирушимо спочатку? У кале, відповів Д'Артаньян, Це найкоротший шлях до Лондона. Ну, то я пропоную ось що. Кажи. Четверо душ, які подорожують разом, можуть викликати підозру. Дартаньян кожному з нас дасть відповідні вказівки Я вийду вперед на Булонь, щоб розвідати дорогу. Атос виїде через дві години ам'єнською дорогою. А Раміс поїде за нами на Нуайон, Що ж до Дартаніна. То він вибере дорогу, яку сам схоче, і перевдягнеться убрання планше. Планше ж, надівши форму гвардійця, рушить слідом за нами і зображатиме дартана. Панове, сказав Атос. Я гадаю, що слуги не повинні знати про нашу справу. Навіть дворянин може випадково виказати таємницю, а вже слуга майже напевно продасть її. Як на мене, план Портоса не зовсім удалий. Насамперед тому, мовив Д'Артаніян, що я й сам до пуття не знаю, які указівки маю вам дати. Я везу листа тільки й того. Я не можу зробити трьох копій з цього листа, бо він запечатаний, і тому мені здається, що нам слід їхати разом. Лист лежить ось тут, у цій кишені, і він показав, де лежить лист. Якщо мене вб'ють, один з вас візьме листа і ви поїдете далі, якщо вб'ють і його, настане черга третю і так далі, аби тільки хтось із нас доїхав до Лондона. Браво, Дартаніане. вигукнув Атос. Я підтримую твою думку. До того ж, треба бути послідовними. Я їду на води, ви мене супроводите. Замість форжа я рушаю до моря, бо маю свободу вибору. Нас намагаються затримати. Я показую листа пана детравіля, а ви ваші свідоцтва. На нас нападають, ми захищаємось. Нас звинувачують у злочині, а ми наполягаємо, що хотіли тільки скупатися в морі. Чотирьох чоловік, які подорожують окремо, дуже легко схопити. Тоді як четверо разом це вже загін. Ми озброємо чотирьох наших слуг пістолетами і мушкетами. Якщо проти нас кинуть хоч ціле військо, ми станемо на бій, і той, хто залишиться живий, одвезе, як сказав Дартанян листа за адресою. Чудово, Атосе, вигукнув Араміс. Ти говориш не часто, та вже коли скажеш, то не гірше за Іоанна Златоуста. Я за план Атоса, а ти Портосе. Я також, відповів Портос, якщо, звичайно, з ним згоден Дартаян. Дартаньянові доручено відвести листа. Тож природно, що він має бути начальником нашої експедиції, хай він вирішує, а ми виконуватимемо його накази. Гаразд, мовив Д'Артаньян, я за те, щоб ми прийняли план Атоса і рушили в дорогу за півгодини. Схвалено, хором гукнули троє мушкетерів. Кожен, простягши руку до торбинки, взяв собі 75 пістолів. І став лаштуватися в дорогу, щоб за півгодини бути готовим до виїзду. Розділ 20. Подорож. О другій годині за північ наші четверо шукачів пригод виїхали через ворота сен дені з Парижа. Поки на дворі стояла ніч, вони їхали мовчки, темрява. Мимоволі гнітила їх, і за кожним придорожнім кущем їм ввижалися засідки. Та коли почало світати язики, в них розв'язалися, а разом із сонцем повернулася і звична веселість, наче перед боєм серця забилися дужче, очі засяяли, і кожному спало на думку, що життя, якого, можливо, доведеться незабаром позбутися, не така вже й погана річ. А втім, вони мали досить грізний вигляд. Самі тільки добре вимуштрувані вороні коні мушкетерів, ці благородні помічники і вірні товариші солдата, добре навчені басувати чітким кроком в ескадронному строю, вже тільки вони самі могли викрити найсуворіше інкогніто. Позаду їхали слуги, озброєні до зубів. Усе йшло гаразд аж до шантельї. Куди всі вони прибули о восьмій годині ранку. Настав час поснідати. Вершники спішилися біля корчми, де над дверима був намальований святий Мартін, що віддавав жебракові половину свого плаща. Слугам наказали не розгнуздувати коней, щоб негайно рушати далі. Друзі війшли в корчму і сіли до столу. Якийсь дворянин, щойно приїхавши з Дамартена, Снідав за тим самим столом. Він завів розмову про погоду. Подорожні відповіли, він випив за їхнє здоров'я, вони підняли чарки за нього. Але тої миті, коли мушкетон зайшов сказати, що коні готові, і друзі вже підвелися з за столу. Незнайомець запропонував Портосові випити за здоров'я кардинала. Портос відповів, що залюбки пристане на його пропозицію. Якщо тільки добродій не відмовиться випити за здоров'я короля. Незнайомець сказав, що не знає іншого короля, крім його високопреосвященства. Ортос назвав його п'яницею. Незнайомець вихопив шпагу. Ви вчинили дурницю, сказав Атос, але нічого не вдієш відступати пізно. Отож убийте цього чоловіка і якомога швидше наздоганяйте нас. Троє друзів скочили на коней і помчали щодуху, а Портос залишився, присягаючись проколоти супротивника наскрізь за всіма правилами фехтувального мистецтва. От вам і перший, мовив Атос, од'їхавши кроків на п'ятсот від корчми. Але чому цей пройдисвіт присікався саме до портоса, а не до когось іншого? спитав Араміс. Бо Портос розмовляв голозніше за всіх, і незнайомець подумав, що він серед нас найголовніший, пояснив Д'Артаньян. Я завжди казав, що цей молодий гасконець, джерело мудрості, пробурмотів Атос. Подорожні поскакали далі. Бове вони зупинились на дві години, щоб дати спочити коням і зачекати портоса. Та коли дві години минули, і друзі переконалися, що не діждуться ні портоса, ні бодай якоїсь звістки про нього, вони знову рушили в дорогу. За милю від Бове, в місті, де шлях ішов вузькою стрічкою між двома укосами, подорожні побачили гурт грабарів, які вдавали, ніби ремонтують дорогу, а насправді копали ями і старанно поглиблювали глинясті вибоїни. Араміс, боячись закаляти Бодфорти, гримнув на грабарів. Атос хотів зупинити його, але було пізно. Грабарі почали глузувати з подорожніх так зухвало, що навіть завжди розважливий Атос втратив самовладання і, розігнавши коня, наїхав на землекопів. Грабарі відступили до рівчака і вихопили звідти по мушкету. Отож наші семеро подорожніх змушені були в прямому розумінні слова пробиватися крізь стрій. Одна куля влучила Арамісові в плече, друга засіла Мушкетонові нижче поперека, проте тільки Мушкетон упав з коня, але не тому, що його рана була надто небезпечна, а тому, що, не маючи змоги роздивитися її як слід, подумав, що поранений набагато серйозніше, ніж насправді. Це засідка. вигукнув Дартаньян. Не стріляйте і вперед. Знемагаючи від болю, Раміс схопився за гриву коня, і той поніс його слідом за іншими. Мушкетонів кінь наздогнав їх без вершника і зайняв своє місце в строю. У нас буде запасний кінь, сказав Атос. Краще був би запасний капелюх, відповів Дартаян. Мій зірвала куля. На щастя, лист, який я везу, схований не в ньому. Все це так, але вони можуть убити бідулаху портоса, коли він проїздитиме повз них, мовив араміс. Якби портос був цілий і здоровий, він давно б уже наздогнав нас, зауважив Атос. Боюся, що ставши в позицію, той п'яниця вмить протверезів. Вони проскакали ще дві години, хоч коні були такі зморені, що, здавалося, отот пристануть. Подорожні звернули на путівець, сподіваючись, що тут їм буде безпечніше, але в Кривкері Араміс заявив, що йому не сила рухатися далі. Справді, щоб доїхати сюди, молодому мушкетерові довелося зібрати всю свою мужність. Він, блід, чимраз дужче, і його треба було підтримувати в сідлі. Тож Араміса зсадили біля входу до корчми, лишивши з ним і базена якого, попри всі його чесноти в перестрілках слід було скоріше боятися, ніж чекати від нього допомоги, і рушили далі, сподіваючись заночувати в Ам'їні. Тисяча чортів. вигукнув Атос, коли загін, що поменшав тепер уже до чотирьох душ його самого Д'Артаніна, Грімо та планше, знову виїхав на дорогу. Тисяча чортів, більше вони мене не спіймають на гачок, я обіцяю вам. Ніхто не змусить мене сказати слово або схопитися за шпагу аж до кале. Присягаюсь у цьому. Не присягайтеся, відказав Д'Артаньян. Краще поскачемо чвалом, якщо тільки наші коні витримають. Вони підострожили коней, і ті помчали ще швидше. Опівночі подорожні дісталися до Ам'єна і спішилися біля корчми Золота Лілея. Хазяїн мав вигляд найпоряднішої людини на світі. Він радо зустрів гостей зі свічником в одній руці і нічним ковпаком у другій, і тут же запропонував кожному з них по чудовій кімнаті, які, щоправда, на превеликий його жаль, містилися у протилежних кінцях будинку. Дартанян і Атос відмовились. Тоді хазяїн сказав, що в нього немає інших покоїв, які були б гідні їхніх світлостей. Але подорожні відповіли, що вони переночують в одній кімнаті на матрацах, простелених долі. Хоч як хазяїн наполягав на своєму, друзі не здавалися і кочмар мусив скоритись. Не встигли подорожні замкнути двері і розстелити постелі, як хтось постукав у віконницю. Вони спитали, хто там, опізнали голоси своїх слуг і відчинили вікно. Це і справді були планшет та грімо. Хай грімо охороняє коней, сказав планше, а я, коли, панове дозволять, ляжу тут під дверима, щоб ніхто не вліз до кімнати. Ну, чому ж ти ляжеш? спитав Дартаніян. Ось моя постіль, відповів планше, і він показав оберемок соломи. Ти маєш слушність, сказав Д'Артаньян. Обличчя хазяїна мені теж не подобається, надто вже воно солодке. І мені воно не подобається, обізвався Атос. Планше вліз у вікно і ліг упоперек дверей. Рімо замкнувся в стайні, сказавши, що на п'яту годину ранку всі четверо коней і він сам будуть готові рушати в дорогу. Ніч минула досить спокійно, щоправда, близько другої години хтось намагався відчинити двері, але планше прокинувся і гукнув, хто там. Йому відповіли, що помилилися дверима і пішли далі. О четвертій ранку зі стайні долину в гамір. Виявилось, що Грімо хотів розбудити конюхів, і ті його побили. Коли друзі відчинили вікно, то побачили, що бідолашний Грімо лежить непритомний, його вдарили по голові держаком одвил. Планше вийшов на подвір'я і хотів осідлати коня. Але побачив, що ноги в них розбиті. Тільки й мушкетонів огир, який пробіг учора п'ять чи шість годин порожним, міг би скакати далі. Проте з незрозумілої причини коновал, котрого начебто попросили пустити кров одному з хазяйських коней, помилково зарізав коня мушкетона. Обставини і справді складалися кепсько. Усі ці лихі події. Які низалися одна на одну, могли бути випадковими, але так само вони могли стати і наслідком змови. А то Сидартаніан вийшли на вулицю, а планше подався довідатись, чи немає де часом трьох коней для продажу. Біля входу до корчми стояло двоє осідлених скакунів, свіжих і сильних. Це було саме те, що треба. Планше спитав, де власники коней, йому відповіли, що вони ночували в корчмі і зараз розраховуються з хазяїном. Атос пішов заплатити за постій, а Дартаніан і планше залишилися біля воріт. Корчмар був у дальній кімнаті з низькою стелею, і мушкетера попросили зайти туди. Нічого не підозрюючи, атос вийняв з кишені два пістолі і подав їх хазяїною, той сидів за конторкою з безліччю маленьких шухлядок, одна з яких була напіввисунута. Корчмар узяв Ватоса гроші, прискіпливо роздивився їх і зненацька заволав, що пістолі фальшиві, і що він зараз же накаже арештувати, Атоса разом з його спільниками як фальшиво монетників. Негідник. вигукнув Атос, наступаючи на хазяїна, я тобі вуха відріжу. Аж тут четверо озброєних до зубів чолов'яг увірвалися через бічні двері і кинулись на Атоса. Я в пастці закричав Атос, що було сили. Негай часу, Дартаняне, скачи звідси, і він двічі вистрелив з пістолета. Дартаньян і Планше не примусили себе вмовляти. Вони відв'язали коней, що стояли біля воріт, скочили на них, дали остроги і помчали чвалом. Не знаєш, що сталося за Тосом? спитав Дартаньян у планше, підстьовуючи коня. Ах, пане, відповів планше. Я бачив, як двома пострілами він поклав двох зухвальців і напав зі шпагою в руках нарешту лиходіїв. Молодець Атос. прошепотів Дартаян. Подумати тільки, що довелося його покинути. А втім, можливо, така сама доля чигає і на нас. Через кілька кроків. Вперед, Планше, вперед. Ти славний хлопець. Я вже казав вам добродію, відповів планше, що пікардійця можна пізнати тільки в дії. До того ж я тут у своїх рідних місцях, а це додає мені хоробрості. Знову, підостроживши коней, вони, не зупиняючись, доскакали до Сенто в Сенту Мері, не випускаючи про всяк випадок з рук вуздечок, подорожні дали коням перепочити, тут же, на вулиці, на швидку попоїли і помчали далі. Кроків за сто до в'їзду в кале, Дартаньянів кінь упав і не піднявся. Кров полилася в нього з ніздрів і з очей. Залишався, правда, ще кінь планше, але він стояв як укопаний. І годі було примусити його зрушити з місця. На щастя, як ми вже сказали, мандрівники були за якихось сто кроків від міста. Покинувши коней на дорозі, вони побігли до порту. Планше показав Дартаньянові на дворянина, що разом зі слугою також прямував до міста, випередивши їх не більше ніж на п'ятдесят кроків. Наші подорожні швидко наздогнали дворянина, хоч він і поспішав не менше за них. Ботфорти в незнайомці були запорошені, і він нетерпляче розпитував, чи не можна цієї ж хвилини виїхати до Англії. Не було б нічого простішого, відказав капітан Шхуни, готовий до відплиття, але сьогодні вранці надійшов наказ нікого не випускати в море без спеціального дозволу пана кардинала. Я маю такий дозвіл, мовив дворянин, виймаючи з кишені папір. Ось він. Хай його підпише комендант порту, відповів капітан, і моє судно до ваших послуг. Де мені знайти коменданта у його заміському будинку? Де цей будинок? За чверть милі від міста. Його видно звідси. Бачите, он там біля горбочка дах під черепицею. Дуже добре, сказав дворянин. І разом зі слугою він попрямував до будинку коменданта. Дартанян і планше пішли слідом за незнайомцем, пропустивши його кроків на п'ятсот уперед. За містом Дартаньян надав ходи і наздогнав дворянина у невеличкому гайку. Добродію, мовив Дартаньян, ви, здається, дуже поспішаєте. Надзвичайно добродію. Мені дуже прикро вів далі Дартанян, але я теж поспішаю. І хотів би вас просити про послугу. Про яку саме? «Пропустити мене вперед. Це неможливо, відповів незнайомець. Я проїхав 60 миль за 44 години, і мені конче треба завтра о півдні бути в Лондоні. А я проїхав ту саму відстань за 40 годин і мені треба бути в Лондоні завтра о 10 ранку. Дуже шкода добродію, я приїхав першим і не пройду другим. Дуже шкода, добродію, я приїхав другим, але пройду першим. За наказом короля, сказав дворянин. За власним бажанням, сказав Д'Артанін. Мені здається, ви просто шукаєте приводу для сварки? Тисяча чортів, чом би й ні. Чого вам треба? Ви хочете знати, а вже ж? Гаразд, Мені потрібен дозвіл, який є у вас, і якого немає в мене. Дарма що він мені позаріз необхідний. Певно, ви жартуєте? Я ніколи не жартую. Уступіться з дороги, не уступлюся. Мій хоробрий юначе, я розіб'ю вам голову. Гей, Любене, мої пістолети. Кланше, — сказав Дартаніян, візьми на себе слугу, а я розберуся із паном. Дуже іспритний спритний планше, який після перших своїх подвигів ще й посміливішав, Схопив Любена, кинув його на землю і поставив коліно йому на груди. Робіть свою справу, пане, мовив планше, я вже свою зробив. Дворянин вихопив шпагу і кинувся на Дартаніна, але він натрапив на сильного супротивника. За три секунди Дартаньян тричі поранив його, примовляючи при кожному ударі шпагою Це за Тоса, це за Портоса, це за Араміса. Після третього удару дворянин упав, як підкошений. Дартаньян вирішив, що супротивник убитий або принаймні непритомний, і схилився над ним, аби забрати дозвіл. Та тільки но він простяг руку, щоб обшукати пораненого, як той, стиснувши з останніх сил в руці шпагу, вдарив його вістрям у груди. Це для вас. А це за мене, останній, на закуску. Люто вигукнув Дартаньян, завдавши незнайомцеві четвертого удару шпагою в живіт. Дворянин заплющив очі і знепритомнів, Дартаньян вивернув кишеню, куди, як він бачив, подорожній поклав дозвіл на виїзд і забрав його собі. Дозвіл був виписаний на ім'я графа Деварда. Потім, востаннє глянувши, Навродливого юнака, якому було не більше 25 років, і який лежав тепер безтямний, може й мертвий, Д'Артаньян зітхнув, подумавши про примхи долі, що змушують людей убивати одне одного для інтересів інших, чужих і незнайомих, котрі часто густо навіть уявлення не мають про їх існування. Та незабаром його думки урвав Любен. Він щосили кликав на допомогу. Планше схопив його за горло. Добродію, сказав він. Поки я так триматиму цього бевзя, він, я певен, не закричить, але тільки но відпущу, він знову залементує. Я впізнаю в ньому норманця, а норманці — страх, які затяті. Справді, хоч як міцно стискав планше горло Любенові, той все одно поривався кричати. Стривай, мовив Дартанян. І витягши носовичка. Він заткнув Любенові рота. А тепер запропонував планше, прив'яжімо його до дерева. Зробивши цю справу на совість, вони перенесли графа Деварда ближче до його слуги, а що вже сутеніло, і обидва поранений та зв'язаний, лежали в лісі, то було ясно вони пробудуть тут до ранку. Не гаймо часу, звелів Д'Артаньян. швидше до коменданта. Але ж ви, здається, поранені? спитав планше. Пусте, треба поспішати. Рану ми перев'яжемо згодом, до того ж, по-моєму, вона зовсім легка. І обоє квапливо подалися до будинку шановного чиновника. Йому доповіли про прихід графа Деварда. Дартаняну вели до кабінету. У вас є дозвіл, підписаний кардиналом? спитав комендант. Так, добродію, відповів Дартаніан, ось він. О, він цілком справний навіть із вказівкою сприяти вам, зауважив комендант Порту. Воно й зрозуміло, відповів Д'Артаньян. Я один із найближчих помічників кардинала. Схоже на те, що його високопреосвященство хоче комусь перешкодити дістатися до Англії. Так, одному беантському дворянинові Д'Артаньяну, який виїхав з Парижа разом з трьома своїми приятелями, маючи намір добутися до Лондона. Ви знаєте його особисто? спитав комендант. Кого? Та цього Дартаньяна. найкраще?» Тоді назвіть його прикмети. Залюбки це зроблю. І Дартаньян якнайдокладніше змалював портрет графа Деварда. Його хтось супроводить? спитав комендант. Так, слуга наймення Любен. Ми простежимо за ними, і якщо тільки вони потраплять нам до рук. Його високопреосвященство може бути спокійним. Ми вирядимо їх до Парижа під надійною охороною. І тим самим, пане коменданте, сказав Д'Артаньян, ви заслужите найвищу подяку кардинала. Ви побачите його після повернення, графи? Безперечно. Перекажіть йому, будь ласка, що я найвідданіший його слуга. Неодмінно перекажу. Приємно вражений цією обіцянкою, комендант порту зробив на дозволі перепустці позначку і віддав папір Дартанінові. Д'Артаньян не марнував часу на зайві люб'язності, вклонившися комендантові, він подякував і вийшов з кабінету. Вдвох із планше вони поспішили до порту кружним шляхом, обминули ліс і увійшли в місто через інші ворота. Шхуна, як і годину тому, стояла на поготові, Капітан чекав на березі. Як справи? спитав він, оглядівши Дартаяна. Ось перепустка підписана комендантом порту, відповів той. А другий дворянин. Він сьогодні не поїде, сказав Дартаян, але не хвилюйтесь, я заплачу за обох. Тоді в дорогу. вигукнув капітан. В дорогу, повторив Дартаян. Разом із планше вони сіли в шлюпку. За п'ять хвилин обоє зійшли на шхуну. Це було саме вчасно. Не встигли вони відплисти й на півмилі, як на березі спалахнув вогонь і гуркнув постріл. То був постріл з гармати, який сповіщав про закриття порту. Тепер можна було перев'язати рану. На щастя, як і казав Дартаньян, вона була досить легка. Вістря шпаги ковзнуло вздовж ребра. Сорочка одразу ж присохла до рани, і крові витекло небагато. Д'Артаньян знемагав у дотоми. Йому прослали на палубі матрац, він упав на нього і заснув. На світанку шхуна була вже за три чи чотири милі від берегів Англії. Вітер уночі майже не віяв, і вони рухалися доволі повільно. О десятій годині кинули якір у доврі. О пів на одинадцяту Дартаньян ступив на англійську землю і вигукнув Нарешті я тут. Але це ще було не все. Він мав дістатися до Лондона. В Англії пошта працювала добре. Дартаньян і планше сіли на коней. Поштар поїхав попереду. Через чотири години вони побачили ворота столиці. Дартаньян зовсім не знав Лондона, не знав жодного англійського слова. Але він написав ім'я герцога Бекінгема на папірці, і йому відразу ж показали, куди треба їхати. Герцог разом з королем був у Вінзорі на полюванні. Дартаніан викликав довіреного камердинера герцога, який супроводив свого господаря в усіх його подорожах і тому чудово розмовляв французькою мовою. Молодий гасконець пояснив, що прибув з Парижа у надзвичайно важливій справі. І що йому треба негайно зустрітися з герцогом. Впевненість, з якою говорив Дартаньян, переконала Патріка, так звали цього міністра преміністрові. Він звелів осідлати двох коней і взявся сам супроводити молодого гвардійця. Що ж до планшету, його, задерев'янілого, ледве зняли з коня. Бідолаха був ледь живий від утоми. Ну, а Дартана, певно, викували залізом. заліза. Приїхавши до замку, вони спитали, де герцог. Король і Бекінгем були на соколиному полюванні десь у болотах за дві чи три милі від них. Через двадцять хвилин Дартаньян і його супутник дісталися до вказаного місця. Незабаром Патрік почув голос герцога, який кликав свого сокола. Про кого накажете доповісти, мілордові герцогу спитав Патрік. Про юнака, що якось увечері затіяв з ним сварку на новому мості навпроти Самаритянки. Дивна рекомендація. Ви побачите, вона варта будь якої іншої. Патрік пустив коня валом, наздогнав герцога і доповів, що на нього чекає гонець, повторивши наведені нами слова. Бекінгем ураз пригадав Дартаньяна і, зрозумівши, що у Франції, певно, сталося щось важливе, квапливо спитав, де юнак, який привіз новини, впізнавши здалеку гвардійську форму, він підострожив коня і галопом підскакав до Д'Артаньяна. Патрік шанобливо зупинився збоку. Чи не сталося якоїсь біди з королевою? спитав Бекінгем таким голосом, який беззастережно свідчив про силу його турботи і кохання до Анни Австрійської. Мабуть, ні, і все таки мені здається, що королеві загрожує велика небезпека, від якої врятувати її, може тільки ваша світлість? Я? вигукнув Бекінгем. Невже я матиму щастя, бодай чимось прислужитися їй? Кажіть, кажіть. Візьміть цей лист, мовив Дартаньян. Лист? Від кого він? Від її величності, я гадаю, від її величності, прошепотів Бекінгем, збліднувши так, що Дартаньян перелякався, аби він не знепритомнів. Герцог розпочатав конверт. Що це? спитав він, показуючи Дартаньянові проколоту наскрізь сторінку листа. А я цього й не помітив, відповів Д'Артаньян. Мабуть, шпага графа Деварда, війшовши мені в груди, пробила й цю дірку. Ви поранені? спитав Бекінгем, розгортаючи листа. О, дурниці, сказав Дартаньян, — Боже мій, що я прочитав? скрикнув герцог. Патріку, залишайся тут або краще розшукай короля, хоч би де він був. І перекажи, що я уклінно прошу Його величність пробачити мені, але справа надзвичайної ваги змушує мене вирушити до Лондона. Їдьмо, добродію, їдьмо. І обоє що духу помчали в столицю. Розділ 21. Графиня Вінтер. Поки вони їхали, Герцог дізнався від Д'Артаньяна. Коли не про все, що сталося, то принаймні про те, що Дартанінові було відомо. Пов'язавши почути від юнака із власними спогадами, він склав собі більш-менш ясне уявлення про становище, на серйозність якого, до речі, попри всю свою лаконічність, вказував і лист королеви. Особливо ж вразило герцога те. Що кардинал, для якого було надзвичайно важливо, аби цей юнак не ступив на англійський берег, все-таки не знайшов способу затримати його в дорозі. Отож, почувши від герцога слова подиву й захоплення, Дартаньян розповів йому про всі перестороги і про те, як завдяки самовідданості трьох його друзів, котрих поранених і скривавлених він мусив залишити в дорозі. Йому самому пощастило відбутись ударом шпаги, що порвав лист королеви, і за який так дорого заплатив граф Де Слухаючи цю ширу і просту розповідь Д'Артаньяна, герцог час у часу здивовано позирав на нього, ніби не вірячи, що така завбачливість, така мужність і відданість могли визначити поведінку юнака, якому, либонь, не минуло ще й двадцяти років. Коні мчали, мов вітер. За кілька хвилин герцог і Дартаньян були вже в Лондоні. Дартанья сподівався, що, в'їхавши в місто, герцог стримає коня, але той не зробив цього. Бекінгем мчав тим самим нестримним алюром, мало турбуючись, що збиває з ніг необачних перехожих, які траплялися йому на шляху. На вулицях міста сталося кілька таких випадків. Проте герцог жодного разу не озирнувся, аби глянути, що скоїлося з тими, кого він збив. Дартаньян чув, як навздогін вершникам безперестанку лунали крики, що дуже скидалися на прокльони. Влетівши на подвір'я палацу, Бекінгем спішився, кинув по води коневі на спину і побіг до дверей. Дартаньян зробив те саме, хоч і куди більше непокоївся за долю свого коня. Він цінував по заслузі цих благородних тварин. На превелику свою втіху, юнак побачив, як кілька слуг, вискочивши з кухні та стайні, підбігли до коней і відвели їх під навіс. Герцог ішов сягнистим кроком, і Дартанян ледве встигав за ним. Він проминув кілька віталень, умебльованих настільки вишукано, що найясніші вельможі Франції навряд чи могли собі таке уявити, і увійшов до спальні справжнісінького чуда найвибагливішого смаку і найпишніших розкошів. Валькові вийняли напівсховані гобеленом двері. Герцог одімкнув їх золотим ключиком, що висів на золотому ланцюжку у нього під сорочкою. Дартаньян скромно зупинився, але, ступивши на поріг, Бекінгем обернувся до юнака і, помітивши його нерішучість, сказав: Заходьте, і якщо ви матимете щастя побачити її величність, розкажіть про все, що бачили. Підбадьорений цим запрошенням, Дартаньян пішов за герцевом, і двері за ними зачинилися. Вони опинилися в маленькій яскраво освітленій безліччю свічок каплиці. Стіни, якої були оббиті персидським шовком і золотою парчею. На невеликому алтарі під блакитним оксамитовим балдахіном, увінченим червоними та білими перами, стояв портрет Анни Австрійської на повен зріст, такий схожий на оригінал, що Дартанян не міг приховати свого захоплення. Здавалося, королева отот -от заговорить до них. На алтарі під портретом стояла скринька з діамантовими підвізками. Герцог підійшов до алтаря і став на коліна, наче священик перед розп'яттям. Потім узяв скриньку і відчинив її. Візьміть, сказав він, виймаючи великий бант з блакитного муару, що весь сяяв діамантами. Візьміть ось вони ці безцінні підвіски, з якими я дав собі слово зійти в могилу. Королева дала їх мені, королева й забирає їх у мене. Її воля для мене, як воля Божа, завжди і в усьому. І одну по одній Герцог заходився цілувати підвіски, які мусив тепер віддати. Та враз він розпачливо зойкнув. Що сталося? збентежено спитав Дартаньян. Що з вами, мілорде? Все загинуло. вигукнув Бекінгем збліднувши, як смерть, немає двох підвісок. Їх залишилося тільки десять. Мілорд загубив підвіски, чи вважає, що їх у нього викрали? Їх викрали, відповів герцог, і ця крадіжка справа кардиналових рук. Погляньте но, стрічки, на яких вони трималися, обрізано ножицями. Чи не здогадується, мілорд, хто саме їх викрав? Можливо, підвіски ще в цієї особи. Стривайте, стривайте, вигукнув герцог. Я надівав їх лише один раз тиждень тому на королівський бал у Вінзорі. Графиня Вінтер, з якою я посварився на тому балі, явно хотіла помиритися зі мною. Це примирення було помстою ревнивої жінки. Відтоді я жодного разу не бачив її. Безперечно, вона шпигун кардинала. Невже його шпигуни нишпорять по всьому світу? вигукнув А вже ж, мовив Бекінгем крізь сціплені від люті зуби. Так, це жахливий ворог. На коли призначено у вас свято? На наступний понеділок. На наступний понеділок. Ще п'ять днів, часу більше, ніж досить. Патріку, гукнув герцог, прочинивши двері каплички. Патріку. Довірений камердинер стояв на порозі мого ювеліра і мого секретаря. Камердинер вийшов мовчки і так швидко, наче хотів підкреслити свою звичку до сліпої і беззаперечної покори. Хоч першим викликали ювеліра, проте секретар увійшов раніше. Це було цілком зрозуміло він мешкав у палаці. Секретар застав Бекінгема у спальні за столом, коли той власноручно писав якісь накази. Пане Джексоне, мовив герцог до секретаря, вам слід зараз же піти до лорда канцлера і сказати йому, виконання цих наказів я покладаю на нього особисто. Я хочу, щоб їх обнародували негайно. Але, Ваше Світлосте, що я відповім, коли лорд канцлер спитає, чим зумовлені такі надзвичайні заходи? Ви відповісте, що це було моє бажання і що я нікому не мушу пояснювати свої вчинки. Чи повинен лорд канцлер? спитав секретар, ледь помітно всміхнувшись, передати цю відповідь його величності. Якби королю заманулось дізнатися, чому жоден корабель не може віднині вийти з портів Великобританії? Так, добродію, відповів Бекінгем, хай лорд канцлер скаже королю, що я вирішив оголосити війну і що цей захід моя перша ворожа акція проти Франції. Секретар вклонився і вийшов. Ну, щодо цього ми можемо бути спокійні, сказав Бекінгем, обернувшись до Дартаніна. Коли підвізки ще не переправлені до Франції, вони потраплять туди тільки після вашого повернення. Чому? Чому? Я наклав заборону на вихід у море будь якого судна, що перебуває у портах його величності, і без спеціального дозволу жодне з них не має права знятися з якоря. Дартаян приголомшено дивився на герцога, який необмежену владу, даровану йому королем, примушував служити своєму коханню. Бекінгем з виразу обличчя юнака, вгадав його думки і всміхнувся. А вже ж, сказав він, моя справжня королева Анна Австрійська. Одне її слово, і я ладен зрадити свого короля, свою країну, зрадити Бога. Вона просила мене не підтримувати протестантів ла як це я їм обіцяв, і я підкорився. Я не дотримав свого слова, але хіба це не все одно? Адже я вволив її волю. Тож чи не був я цілком винагороджений за свою покірливість? Адже саме завдяки цій покірливості я маю її портрет. Вразило, на якій тоненькій нитоці часом висить доля цілого народу і життя багатьох тисяч людей. Він стояв, поринувши в свої думки, коли війшов ювелір. Це був ірландець, блискучий майстер своєї справи, який не приховував, що має по сто тисяч фунтів у рік на замовленнях герцога Бекінгема. Пане Орейлі, сказав герцог, зайшовши з ним до каплички, Гляньте на ці діамантові підвіски і скажіть, скільки коштує кожна з них. Ювелір єдиним поглядом оцінив вишуканість оправи, визначив вартість діамантів і, не вагаючись, відповів Півтори тисячі пістолів кожна, мілорде. Скільки днів треба, щоб виготовити дві такі підвіски? Ви бачите, тут бракує саме двох. Тиждень, мілорде. Я заплачу по три тисячі за кожну, але вони потрібні мені після завтра. Мілорд, матиме їх. Ви безцінна людина, пане Орелі, але це ще не все. Підвіски я не можу довірити нікому. Їх треба виготовити тут, у палаці. Це неможливо, мілорде. Тільки я зумію виконати роботу так, щоб різниця між новими і старими підвізками була зовсім непомітна. Тоді, мій любе пане Ореллі, ви мій бранець, і якби ви навіть схотіли зараз вийти з палацу, вам однаково це не вдалося б. Отже, підкоріться долі назвіть імена потрібних вам підмайстрів і скажіть, які саме інструменти вони мають взяти із собою. Ювелір добре знав герцога, розумів, що будь-які заперечення марні і тому змирився з неминучістю. Ви дозволите мені повідомити дружину? спитав він. О, ви навіть можете бачити її, люби пане Орелі. Ваше ув'язнення не буде суворим, смію вас запевнити, а що будь-які клопоти вимагають винагороди, то ось вам, крім суми обіцяної за підвіски, чек іще на тисячу пістолів. Відшкодування за всі ваші прихрощі. Дартанян і досі не отямився від подиву, що його викликав у нього цей міністр, який так вільно розпоряджався людьми і мільйонами. Ювелір написав дружині листа, додавши до нього чек на тисячу пістолів і попросивши прислати найкращого підмайстра набір діамантів відповідно до списку, де було точно вказано їхню вагу та якість. А також усі необхідні інструменти. Бекінгем одвів ювеліра в призначену для нього кімнату, яку вже за півгодини переобладнали під майстерню. Потім герцог наказав поставити біля всіх дверей варту і заборонив пропускати туди будь-кого, крім камердинера Патріка. Нема чого й говорити, що ювелірові Орейлі та його помічникові. Було якнайсуворіше заборонено виходити з кімнати під будь-яким приводом. Уладнавши усі ці справи, герцог обернувся до Д'Артаньяна. А тепер, мій юний друже, сказав він, англія належить нам обом. Чого хочете ви? Чого бажаєте? Постіль відповів Д'Артаян. Мушу признатися, що це мені зараз найнеобхіднішим. Бекінгем наказав приготувати Дартанінові кімнату поряд зі своєю спальнею. Йому хотілося, щоб юнак весь час був поруч. Не тому, що він не довіряв йому, а для того, щоб мати співрозмовника, з яким можна було б досхочу говорити про королеву. За годину в Лондоні оголосили наказ про заборону виходити в море геть усім кораблям з вантажем для Франції. У тому числі і поштовим пакетботам. Усім було ясно, це оголошення війни між двома королівствами. На третій день об одинадцятій годині підвіски були готові. Вони були зроблені так точно і такі схожі, зрештою, що сам Бекінгем не зміг відрізнити нові від старих, і навіть найдосвідченішим ювелірам годі було б розпізнати їх. Герцо зараз же послав по Д'Ортан'яна. Ось сказав він діамантові підвіски, по які ви приїхали. Тож будьте свідком, я зробив усе, що було в людських силах. Будьте певні, мілорде, я все це підтверджу, але ваша світлість віддає мені підвізки без скриньки. Скринька вам заважатиме в дорозі. До того ж, вона тим мені дорожча. Що тільки одна й лишається в мене. Ви скажете, що я хотів би зберігати її як пам'ять. Я передам усе це слово в слово, мілорде. А тепер, мовив Бекінгем, пильно глянувши на юнака, як мені віддячити вам? Дартанян зашарівся по самісінькі вуха. Він зрозумів, що герцог хоче змусити його взяти щось у подарунок. І думка про те, що за кров його товаришів і за його власну кров може бути заплачено англійським золотом, здалася йому просто відразливою. Поговорімо відверто, мілорде, мовив Д'Артаньян, і зважмо все як слід, щоб не лишалося ніяких непорозумінь. Я служу королю та королеві Франції і перебуваю в роті пана де Засара, котрий. Так само, як і його свояк пан де Тревіль, безмежно відданий їх величностям. Більше того, можливо, я б ніколи й не погодився на все це, коли б не бажання зробити послугу одній особі, що, дорога мені так само, як вам, дорога королева. Так, сказав герцог, усміхаючись, я, здається, знаю цю особу. Це, мілорде, я не назвав її імені, урбав юнак. Ваша правда, відповів герцог, тож саме цій особі я й маю бути вдячним за вашу самовідданість. А вже ж, мілорде, бо тепер, коли отот -от може спалахнути війна, я мушу признатися, бачу в особі вашої світлості тільки англійця, а отже, ворога, з яким я куди охочіше зустрівся б на полі бою, ніж у Вінзерському парку або у коридорах Лувру. Проте це аж ніяк не перешкодить мені, якнайретельніше виконати доручення і коли треба буде накласти заради нього життям. Але я ще раз кажу вашій світлості, вам так само нема чого дякувати мені за те, що я зробив під час нашого другого побачення, як і за те, що було під час нашої першої зустрічі. А ми ще кажемо гордий, як шотландець. Прошепотів Бекінгем. Зате ми кажемо гордий як гасконець, відповів Д'Артаньян. Гасконці це французькі шотландці. Дартаньян вклонився герцогові і пішов до виходу. Стривайте, отак ви збираєтесь їхати, але на чому? Як? Отак і збираюся. Ці мені в біса французі, нічим їх не збентежиш. Я забув, що Англія острів, а ви його володар. Йдіть до порту, розшукайте бриг зунд, передайте капітанові цього листа. Він одвезе вас до маленької французької гавані, де вас ніхто не підстерігатиме і де пристають здебільшого тільки рибальські шхуни. Як називається гавань? Сен валері Та почекайте ж, бо. Прибувши туди, ви зайдете до занедбаної корчми без назви і без вивіски, до справжнісінького портового кубла. Помилитися не можна. Там тільки таке кубло і є. Що далі? Ви покличете хазяїна і скажете йому Форвард, що означає? Вперед, це пароль. Хазяїн дасть вам осідланого коня і покаже, куди їхати далі. По дорозі на вас чекатиме чотири зміни коней. Якщо схочете, то залишайте на кожній зупинці свою паризьку адресу і всіх чотирьох коней відправлять слідом за вами. Двоє з них вам уже знайомі, і ви, як знавець, могли їх оцінити це ті самі, на яких ми з вами мчали з Вінзора. Інші двоє повірте мені не гірші. Ці четверо коней споряджені для походу. Попри всю вашу гордість, ви не відмовитеся взяти одного собі і попросити ваших друзів взяти по одному для кожного з них. Коні добре прислужаться вам під час війни з нами. Кінець діло вінець, як кажуть французи, чи не так? Мілорде, я приймаю ваш подарунок, відповів Д'Артаньян. І дай Боже, щоб ми зуміли, якнайкраще скористатися з нього. А тепер. Вашу руку юначе. Можливо, ми скоро зустрінемось на полі бою, а тим часом, сподіваюся, ми прощаємось з вами як добрі друзі. Так, мілорде, але з надією зустрітися незабаром як вороги. Не турбуйтеся, я вам це обіцяю. Вірю вашому слову, мілорде. Дартанян вклонився Герцогові і швидко вийшов. Проти Тауера. Він розшукав потрібний йому корабель, передав листа капітанові, той відніс його на підпис до коменданта порту, і вони відразу підняли вітрила. П'ятдесят суден, готових до відплиття, стояли в порту, чекаючи дозволу знятися з якоря. Коли Дартаньян пропливав повз одне з них, йому здалося, що він помітив ту саму незнайому красуню з Менга. Яку невідомий дворянин називав Міледі, яка так вразила юнака. Але сила течії і попутний вітер швидко пронесли бригдалі, і кораблі, що стояли на якорі за хвилину, зникли з очей. О дев'ятій годині ранку Дартаньян був уже в Сен Валері. Він одразу подався шукати корчму і знайшов її по вигуках, що долинали звідти. Там наповен голос. Говорили про війну між Англією та Францією, як про справу вирішену і неминучу, і матроси бенкутували на одчай душі. Дартаніан пробрався крізь натовп, підійшов до хазяїна і мовив Форвард. Той, не гаючись і хвилини, знаком запросив гвардійця за собою, вийшов через внутрішні двері на подвір'я і провів юнака до стайні, де стояв осідланий кінь. Потім спитав, чи не треба Д'Артаньянові ще чого небудь. Мені треба знати, якою дорогою їхати далі, відповів Д'Артаньян. Рушайте на бланжі, з бланжі до Невшателя, в Невшателі зайдіть до корчми Золотий Серп, скажіть хазяїнові пароль, і ви матимете верхового коня. Що я вам винен, за все заплачено і заплачено щедро. Рушайте в дорогу і хай боронить вас Бог. Амінь. відповів юнак, пускаючи коняч валом. За чотири години він був у невшателі. Дартаньян ретельно виконав усі вказівки в невшателі, як і в Сен Валері. На нього чекав осідланий кінь. Юнак хотів перекласти пістолети зі старого сідла в нове, але побачив, що й тут у кобури вкладені такі ж самі. Ваша адреса в Парижі. Особняк гвардійців роти, Дезесара. Ясно, відповів хазяїн. Якою дорогою мені їхати? спитав і собі Дартаньян. Руанською, але вам треба буде об'їхати місто ліворуч. Ви зупинитесь у невеличкому селі Екуї, там лише одна корчма щит Франції. Не судіть про неї з її вигляду. В стайні стоятиме кінь не гірше від цього. Пароль той самий. Той самий. Прощавайте, хазяїне. Щасливої дороги, пане гвардійцю, чи не потрібно вам ще чого небудь? Дартанян заперечливо похитав головою і щодуху помчав уперед. Викуї повторилися те саме запобігливий корчмар, чудовий кінь, який на попередніх зупинках Дартаньян залишив свою адресу і поскакав далі до Понтуаза. У понтуазі він востаннє поміняв коня і о дев'ятій годині вечора влетів на подвір'я палацу пана детревіля. За дванадцять годин він проскакав шістдесят миль. Пан детревіль зустрів Дартаніна так, наче розлучився з ним уранці. Потиснувши йому руку, хіба що трохи міцніше, ніж звичайно, він сказав, що рота пана Дезесара несе варто в лугрі, і що він може піти на свій. Пост. Розділ 22. Мерлезонський балет Другого дня у Парижі тільки й говорили, що про бал, який міські старшини давали на честь короля та королеви і на якому її величності мали танцювати славнозвісний мерлезонський балет, найулюбленіший балет короля. В ратуші вже цілий тиждень готувалися до цього врочистого вечора. Теслярі збили підмостки, де мали сидіти запрошені дами, бакалійники постачили 200 свічок білого воску, що було нечуваною розкішшю за тих часів. Нарешті на свято запросили двадцятьох скрипалів, призначивши їм подвійну плату, бо, як зазначалося в звіті, вони повинні були грати всю ніч. О 10-й годині ранку пан Деля Кост, лейтенант Королівської гвардії, з двома поліцейськими офіцерами та загоном стрільців прибув до секретаря ратуші Клемана і зажадав у нього ключі від усіх воріт та службових приміщень. Ключі було передано йому негайно. На кожному була позначка, за допомогою якої їх можна було відрізнити один від одного. І з цієї хвилини на пана деля Коста. Покладалася охорона всіх воріт і підходів до ратуші. Об 11 годині з'явився капітан гвардії Дюальє з 50 стрільцями, яких розставили в ратуші, кожного біля призначених йому дверей. О 3 годині пополудні прибули дві гвардійські роти французька і швейцарська. Рота французьких гвардійців складалася на половину із солдатів пана Дюальє. На половину солдатів пана Дезесара. О 6 годині почали з'їжджатися запрошені. Їх проводили до великої зали і показували призначені для них місця на підмостках. О 9 годині прибула дружина Конетабля. А що після королеви це була найповажніша особа на святі. То міські старшини зустріли її і провели до ложі навпроти тієї, в якій мала сидіти королева. О десятій годині в маленькій залі з боку церкви Сен-Жан біля буфету зі столовим сріблом, що його охороняли чотири стрільці, для короля накрили легку вечерю. О півночі пролунали гучні вигуки і голосні привітання. По вулицях, які вели від Ловру до ратуші, і були яскраво освітлені кольоровими ліхтарями, їхав король. Тієї ж миті, одягнені в суконні мантії старшини, оточені шістьма сержантами зі смолоскипами в руках, поспішили назустріч королю, і старшина купецького стану просто на сходах виголосив привітання, на що його величність відповів вибаченням за спізнення, складаючи провину на пана кардинала. Який затримав його до 11 години ночі розмовами про державні справи? Король був у парадному вбранні. Людовіка Катринцяго супроводили його королівська високість герцог Орлеанський, граф де Суасон, великий пріор, герцог де Лонгвіль, герцог Дельбеф, граф Даркур, граф де для Рожґюйон, пан де Льянкур. Пан де Барада, граф де Крамайль і Шевальє де Сувре. Всі помітили, що король був дуже сумний і заклопотаний. Одну кімнату приготували для короля, другу для його брата, герцога Орлеанського. У кожній лежав маскарадний костюм. Те ж саме було зроблено для королеви та для дружини конетабля, кавалери й дами з почту їх величностей. Мали вдягатися по двоє у відведених для цього кабінетах. Перш ніж пройти до своєї кімнати, король наказав, щоб його одразу повідомили, коли приїде кардинал. Через півгодини після появи короля знову розляглися захоплені вигуки, приїхала королева. Старшини знову заметушилися. Пропустивши вперед сержантів, вони поспішили на зустріч високій гості. Королева ввійшла до зали. Гості помітили, що вона, як і король, була сумна і, головне, втомлена. У ту саму мить, коли королева з'явилася в залі, портьєра, що затуляла маленьку ложу, відхилилася, і за нею промайнуло бліде обличчя кардинала, вдягненого іспанським грандом. Він пильно глянув на королеву. І люта зловтішна посмішка скривила його губи. На королеві не було діамантових підвісок. Якийсь час королева стояла, приймаючи вітання старшин і відповідаючи на поклони дам. Аж тут з дверей навпроти вийшов король разом з кардиналом. Король був дуже блідий, кардинал щось тихо йому говорив. Без маски, знедбало зав'язаними стрічками на камзолі, король проминув натовп і підійшов до королеви. Добродійко, сказав він схвильовано. Чому дозвольте вас спитати ви не вдягли діамантових підвісок, хоч і знали, що мені буде приємно бачити їх на вас? Королева оглянулася. І побачила поза себе кардинала, який не міг стримати диявольської посмішки. Ваша величність, — схвильовано відповіла королева. Я боялась, що серед цього велолюдного натовпу з ними може щось трапитися. І зробили помилку, добродійко, я подарував вам цю прикрасу для того, щоб ви її носили. Тож кажу вам іще раз. Ви зробили помилку. Голос короля тремтів від гніву. Всі здивовано прислухались і придивлялись, не розуміючи, що відбувається. Ваша сказала королева, підвіски залишились у луврі. Я можу послати по них, і ваше бажання буде виконане. Пошліть, добродійко, пошліть якомога швидше, адже за годину почнеться балет. Анна австрійська покірно вклонилася і пішла слідом за дамами, які мали провести її до приготованої кімнати. Король теж повернувся до своєї кімнати. На якусь мить у залі запанувала тривожна розгубленість. Усі помітили, між королем і королевою щось трапилось, але обоє розмовляли так тихо, що ніхто не почув жодного слова. Крім того, з поваги до них усі відійшли на кілька кроків. Скрипалі грали, що було сили, але ніхто їх не слухав. Король вийшов першим. На ньому було дуже гарне мисливське вбрання. Його високість герцог Орлеанський та інші вельможі теж були вдягнені мисливцями. Це вбрання дуже личило королю, в ньому він і справді мав вигляд найшляхетнішого дворянина своєї держави. Кардинал підійшов до короля і підніс йому невеличку скриньку. Король відчинив її і побачив дві діамантові підвіски. Що це означає? спитав він у кардинала. Нічого особливого, відповів той. Тільки якщо королева надійне підвіски, в чому я маю сумнів, полічіть їх, ваше величності, і коли їх буде лише десять. Спитайте в її величності, хто б міг у неї вкрасти ось ці дві. Король здивовано глянув на кардинала, але розпитати його ні про що не встиг. Вигуки захоплення вирвалися всім з уст. Якщо король мав вигляд найшляхетнішого дворянина своєї держави, то королева, безперечно, була найвродливішою жінкою Франції. Справді, мисливське вбрання напрочуд їй личило. На ній був фетровий капелюшок з голубими перами, оксамитовий корсаж перлово сірого кольору з діамантовими гудзиками і блакитна атласна спідниця, вишита сріблом. На лівому плечі, на пишному банті того ж самого кольору, що й пера і спідниця, сяяли підвіски. Король затремтів від радості, кардинал від гніву. А втім, вони стояли надто далеко від королеви і не могли полічити підвісок. Королева їх мала. Але скільки було підвісок? Десять чи дванадцять. Цієї миті скрипалі заграли вступ до балету. Король підійшов до дружини конетабля. А його високість герцог Орлеанський, до королеви. Всі стали на свої місця, і балет почався. Король танцював навпроти королеви і, щоразу, проминаючи її, втуплював погляд у бан з підвісками, але все таки не міг їх полічити. Чоло кардинала вкривав холодний піт. Балет тривав годину. Він мав шістнадцять виходів. По закінченні кожен кавалер, під оплески всієї зали, відвів свою даму на місце. Але король, скориставшись дарованим йому привілеєм, залишив свою даму і підійшов до королеви. Дякую, добродійко, сказав він, за увагу до мого прохання. Але мені здається, що у вас бракує двох підвісок, і ось я дарую їх вам знову. З цими словами. Він простяг королеві дві підвіски, принесені кардиналом. Як, ваше величність?» – вигукнула королева, вдаючи щире здивування. Ви даруєте мені ще дві? Це вже у мене їх буде чотирнадцять. Король полічив усі дванадцять підвісок мінилися веселкою на плечі її величності. Король покликав кардинала. Що все це означає, пане кардинале? спитав він суворо. Це означає, мій королю, відповів кардинал, що я хотів подарувати ці дві підвізки її величності, але не зважився запропонувати їх сам, тож і вдався до такого способу. Я тим більше вдячна вашому високопреосвященству, мовила. Анна австрійська з усмішкою, яка свідчила про те, що награна люб'язність кардинала так і не ввела її в оману, що ці дві підвиски, напевно, коштують вам стільки ж, скільки коштували його величності всі дванадцять. Потім, уклонившися королю і кардиналові, королева пішла до кімнати, де вона вдягала своє маскарадне вбрання, і де тепер мала перевдягтися. Увага, яку ми мусили приділити щойно змальованим високим особам, відвернула нас на певний час од того, кому Анна Австрійська завдячувала своєю нечуваною перемогою над кардиналом, і хто тепер нікому невідомий, загублений серед вируючого натовпу, стояв біля дальніх дверей, спостерігаючи сцену, зрозумілу, тільки чотирьом особам: королю, королеві. Його високопреосвященству та йому самому. Королева зникла у своїй кімнаті, і Д'Артаньян уже зібрався вийти з зали, коли раптом відчув, що хтось тихенько торкнувся його плеча. Він озирнувся і побачив молоду жінку, яка дала йому знак іти за собою. Обличчя молодої жінки було сховане під чорною оксамитовою півмаскою. Але попри цю пересторогу, вжиту, правда, радше для інших, ніж для нього, Дартаньян опізнав свою колишню провідницю жваву й дотепну пані Бонасьє. Напередодні вони лише на мить зустрілися у воротаря Жермена, куди Дартаньян викликав її. Констанція так поспішала передати королеві радісну звістку про щасливе повернення діді гінця. Що закохані ледве встигли перемовитися кількома словами. Тож Дартаньян пішов за пані Бонасія, захоплений двома почуттями коханням і цікавістю. По дорозі, коли вони звернули в якийсь безлюдний коридор, юнак разів кілька намагався зупинити молоду жінку, взяти її за руку, помилуватися нею хоча б якусь мить, але спритна, мов пташка, вона щоразу випурхувала, а коли він поривався заговорити до неї, владним і іграційним рухом прикладала до губів пальчик, нагадуючи Дартанінові, що над ним є влада, який він мусить беззастережно підкорятися. Нарешті, минувши численні ходи й переходи, пані Бонасьєві чинила якісь двері і ввела Дартаньяна до зовсім темної кімнати. Тут вона знову зробила йому знак мовчати, і, відхиливши портьєру та відчинивши другі двері, за яких раптом сяйнуло світло, зникла. Якусь мить Дартаньян стояв нерухомо, не знаючи, куди його привели, але незабаром з відблиску світла, що пробивалися із сусідньої кімнати, з подову теплого і запашного повітря, що долинало звідти ж, Зі слів кількох жінок, що говорили шанобливо й витанчено водночас, зі звернення Ваша величність», що його було повторено кілька разів, з усього цього він ясно зрозумів, що потрапив до кабінету суміжного з кімнатою королеви. Юнак відступив у тінь і став чекати. Її величність здавалася веселою та щасливою, що, певно, дуже дивувало дам, котрі майже завжди бачили її стурбованою. Королева пояснювала свою радість пишнотою свята і задоволенням, яке їй дав балет, а що ні в сльозах, ні в сміхові королеві перечити не дозволено, то геть усі дами без міри вихваляли чемність панів старшин міста Парижа. Дартаньян не знав королеви, але незабаром. Спершу з легкого іноземного акценту, а потім з того з верхнього тону, який мимоволі вчувається в кожному слові можновладних осіб, виділив її голос серед інших. Він чув, як вона то підходила, то відходила від відчинених дверей і навіть два чи три рази бачив якусь тінь, що заступала світло. І раптом прекрасна сніжно біла рука трохи відхилила портьєру. Дартаньян збагнув, що це подяка йому. Він упав на коліна, схопив цю руку і шанобливо торкнувся її губами. Потім рука зникла, залишивши йому на долоні коштовний перстень. Двері зачинилися, і юнак знову опинився в темряві. Д'Артаньян надів перстень на палець і чекав, що буде далі. Він розумів, це ще не кінець. Після подяки за відданість мала прийти подяка за кохання. До того ж, хоч балет уже й закінчився, свято тільки починалося. Вечерю було призначено на третю годину, і дзигарі на башті Сен-Жан вибили три чверті на третю. Справді, гомін голосів у сусідній кімнаті, став потроху вщухати, віддалятися. Потім двері кабінету, де стояв Дартаньян, відчинилися. І в них вбігла пані Бонасьє. Ви нарешті. вигукнув Д'Артан'ян. — Мовчіть, сказала молода жінка, затуляючи йому рота рукою. Мовчіть і виходьте тим самим шляхом, яким прийшли сюди. Але де й коли я вас побачу? спитав Д'Артанян. Ви дізнаєтесь про це із записки, яку знайдете вдома. Ідіть, ідіть. З цими словами вона відчинила двері і виштовхнула ДАРТаніяна з кабінету. Дартаян підкорився, немов дитина, без єдиного слова заперечення. Це доводило, що він і справді був нестямно закоханий. Розділ двадцять третій. Побачення. ДАРТанян щодуху помчав додому. І, хоч була вже дуже пізня година, а йому треба було проминути найнебезпечніші квартали Парижа, він не мав жодної неприємної зустрічі. Всім було відомо, що гультіпак і в закоханих є свій ангел-охоронець. Двері його будинку були прочинені. Він злетів по сходах на гору і тихенько постукав умовним стуком, відомим тільки йому та слузі. Планше, якого Дартаян вирядив з ратуші за дві години до того, зволівши чекати на нього вдома, відімкнув двері. Мені хто небудь приносив листа? нетерпляче спитав Дартаньян. Ні, пане, листа ніхто не приносив, відповів планше. Але є лист, який прийшов сам. Що ти хочеш цим сказати, дурню? Я хочу сказати, що, повернувшись додому. Знайшов на столі у вашій спальні листа, хоч ключ від квартири весь час був у мене, і я й на мить не виймав його з кишені. Де ж цей лист? Я лишив його там, де він був, пане. Чи ж видано це, щоб листи потрапляли до людей у такий спосіб? Коли б ще вікно було відчинене або хоч прочинене, тоді б я, може, й нічого не сказав. Так ніж бо? Воно було зачинене на всі засуви. Стережіться, пане, тут напевно не обійшлося без нечистої сили. Юнак убіг до кімнати, схопив листа і розпечатав його. Лист справді був від пані Вонасьє. Ось що вона писала Вам хочуть палко подякувати від свого імені, а також від імені ще однієї особи. Будьте завтра ввечері о 10 годині в Сен-Клу, навпроти павільйону, що стоїть поряд з будинком пана Деестре. К. Б. Читаючи листа, Д'Артаньян відчував, як його серце то, немов ширше, то стискається у солодкім шалі, що мучить і пестить серця закоханих воднораз. Це ж уперше він отримав листа, в якому йому призначали побачення. Сповнене радісного сп'яніння серце юнака ладне було зупинитись на порозі земного раю, що зветься коханням. Ну, що, пане? спитав планше, побачивши, що його хазяїн то червоніє, то блідне. Певно, я таки вгадав, якась кепська справа. Ти помиляєшся, планше, відповів Д'Артанян, а на доказ візьми оцей екю і випий за моє здоров'я. Дякую вам, пане, за екю, і твердо обіцяю якнайретельніше виконати ваше доручення. Та все ж таки листи, які потрапляють в такий спосіб у замкнені квартири, падають з неба, мій друже, падають з неба. Отже, пане, ви задоволені? спитав планше. Любий, планше, я найщасливіший з усіх людей. Чи не дозволите тоді на радощах мені піти спати? А чого ж іди? Хай благословить вас небо, пане, однак цей лист. І планше вийшов, недовірливо і непевно похитуючи головою. Навіть щедрість Д'Артаньяна не розвіяла його сумнівів. Дартаньян читав і перечитував листа. Потім, разів двадцять, поцілувавши рядки, написані рукою його коханої, він ліг спати і поринув у золоті сни. О сьомій ранку Д'Артаньян прокинувся і покликав планше, який, так і не оговтавшись після вчорашніх тривог, очинив двері лише на другий поклик свого хазяїна. Планше мовив Дартаньян. Мене не буде, можливо, весь день отже до сьомої години вечора ти вільний, але о сьомій годині будь готовий і запряжи двох коней. От тобі й маєш, пробурмотів планше. Схоже, що нам знову перепаде на горіхи. Візьми й мушкет і пістолети. Ну, от, що я казав. вигукнув планше. Так і є, клятий лист. Заспокойся, дурню». Ідеться про звичайнісіньку прогулянку. Еге ж, про таку саму, як оце недавно, коли згори замість дощу нас засипало градом куль, а замість бруньок на кущах розкривалися пастки. Пане планше, відповів Д'Артаньян, якщо ви боїтеся, я поїду сам. Це краще, ніж подорожувати з боягузом. Ви ображаєте мене, пане, заперечив планше. По моєму, ви бачили мене в ділі. Бачив, але здається мені, ти витратив за той раз усю свою хоробрість. При нагоді, пане, ви зможете переконатися, що в мене ще трохи її лишилося. Та коли ви хочете, щоб цієї хоробрості стало надовше, то, будь ласка, не зловживайте нею. А на сьогоднішній вечір у тебе ще її стане? Та стане. Раз, покладаю на тебе надії. Я буду готовий о сьомій. Правда, я гадав, пане, що в гвардійській стайні у вас стоїть тільки один кінь. Можливо, зараз там справді тільки один, але ввечері їх буде чотири. То, виходить, ми їздили купувати скакунів? А тож, засміявся Д'Артанян. І жартома, посварившись на планше пальцем, він вийшов на вулицю. Пан Бонасьє стояв на порозі своїх дверей. Д'Артаньян хотів мовчки проминути шановного галантерейника, але той вклонився так приязно і лагідно, що пожильцю довелося не тільки відповісти на привітання, а й заговорити до хазяїна будинку. Та як не виявити бодай трохи поблажливості до чоловіка, чия дружина призначила вам побачення на цей самий вечір у Сен-Клу, Навпроти павільйону пана де Естре. Д'Артаньян підійшов до Бонасьє з якнайлюб'язнішим виглядом. Розмова природно зайшла про перебування бідолахи у в'язниці. Не знаючи, що Дартаньян чув його бесіду із незнайомцем із Менга, пан Бонасьє розповів про знущання цього чудовиська пана де Ляфема, якого він називав не інакше як Катом кардинала. І докладно змалював Бастилію, її засуви, душники, загратовані вікна та знаряддя тортур. Дартанін вислухав його, вдаючи, що дуже зацікавлений, і коли Бонасія закінчив свою розповідь, спитав То ви так і не довідались, хто викрав пані Бонасія? Якщо пам'ять не зраджує мене, саме цій прикрій обставині я завдячую щастям познайомитися із вами. О, відповів галантерейник, цього вони мені, звичайно, не сказали, та й дружина моя присягалася всіма святими, що не знає. Ну, а ви, провадив пан Бонасьє найпростодушнішим тоном. Де ж це ви пропадали всі ці дні? Я не бачив ні вас, ні ваших друзів, і, певно, не на Паризьких вулицях ви запорошили свої чоботи так, що планше вчора ледве їх очистив. Ваша правда, любий пане Бонасіє, ми з друзями зробили невеличку подорож. Далеко? О, ні, боронь Боже. Якихось сорок миль ми супроводили пана Атоса на води у форж, де мої друзі і залишилися. Ну, а ви, ясна річ, повернулися додому, вів далі пан Бонасіє, лукаво глянувши на Д'Артаньяна. Таким красенням, як ви, жінки, не дають тривалих відпусток. І на вас нетерпеливо чекали в Парижі, чи не так? Так, любий пане Бонасіє, — сказав юнак, засміявшись, признаюся вам у цьому, бо від вас і справді, мабуть, нічого не сховаєш. А вже ж на мене чекали, і можете бути певні, вельми нетерплячим. По обличчю Бонасьє перебігла хмарка, але така легенька, що Дартаньян її не помітив. І ми будемо. Ви нагороджені за нашу спритність? спитав галантерийник. Голос його ледь затремтів, але Дартанін цього теж не помітив, як і тієї миттєвої тіні, що спершу затьмарила чоло шановного городянина. Ти ба який ви святобливий. весело вигукнув Дартаян. Я кажу це тільки для того, відповів Бонасіє, – щоб дізнатися, чи пізно ви сьогодні повернетесь. А навіщо вам це знати, мій любий хазяї, не запитав Дартаян. Чи, може, ви збираєтесь мене дожидати? Ні, але після мого арешту і крадіжки, що сталося в нашому домі, я не можу без страху чути, як відчиняються двері надто вночі. Що вдієш, я не солдат. Ну, так не лякайтесь, коли я повернуся о першій, о другій, а то й о третій годині за північ. Навіть коли я й зовсім не повернуся, то й тоді не лякайтесь. Бо насєсблід так, що Дартаньян уже не міг цього не помітити, і спитав, що з ним. Нічого, відповів галантерейник, нічого. Відтоді, як скоїлися всі мої лиха, в мене почалися раптові напади слабості. От і зараз затрусило, не звертайте на мене уваги, поклопочіться краще про своє щастя. О, в такому разі. Я дуже заклопотаний, бо я й справді щасливий. Не кваптеся адже ви сказали, що це буде ввечері. Ну, хвала Богові, вечір не забариться, і, може, ви чекаєте на нього так само нетерпляче, як і я. Пані Бонасьє бонь навідає ввечері свого чоловіка. Ввечері пані Бонасьє не прийде, поважно відповів галантрейник. Її затримують у Луврі службові справи. Тим гірше для вас, мій любий хазяїне, тим гірше, коли я щасливий, то хочу, щоб і всі навколо мене були щасливі, але, мабуть, це неможливо. І Дартанян пішов, регочучи з жарту, який, на його думку, був зрозумілий тільки йому. Щасливого вам вечора, відповів Бонасьє могильним голосом. Але Дартанян уже не чув цих слів. До того ж він був такий щасливий, що якби й почув, то, певно, однаково не звернув би на них ніякої уваги. Він подався до будинку пана Детревіля. Його вчорашній візит був, як ми пам'ятаємо, дуже короткий, і він ні про що не розповів до пуття. Пана Детревіля він застав у чудовому настрої на балі король і королева були з ним надзвичайно люб'язні. Зате кардинал аж не тямився з люті. О першій годині за північ, пославшися на втому, пан Детревіль поїхав з Балу. Що ж до їх величностей, то вони повернулися до Лувру лише о шостій ранку. А тепер, сказав капітан Мушкетерів, стишивши голос і оглядаючись довкола, щоб переконатись, чи вони справді лишилися самі. А тепер, мій юний друже. Поговорімо про вас, бо мені ясно. Ваше щасливе повернення має якийсь зв'язок із радістю короля, тріумфом королеви та приниженням його високопреосвященства. Тож вам треба бути особливо обережним. Та чого мені боятись, поки я матиму щастя користуватися прихильністю її величностей? спитав Дартанян. Усього, повірте мені. Кардинал не така людина. Щоб забути про цей злий жарт, не поквитавшись із жартівником. А я підозрюю, що цей жартівник один мій знайомий гасконець. Невже ви гадаєте, що кардинал так само добре поінформований, як і ви? Невже йому відомо, що це саме я їздив до Лондона? Хай вам чорт. Ви були в Лондоні? То чи не з Лондона часом привезли цей чудовий діамант, який сяє у вас на пальці? Стережіться, мій любий Дартаньяне, подарунок ворога кепська річ. Про це навіть є один латинський вірш. Стривайте, А вже ж, відповів Дартаньян, який так і не зміг вивчити бодай основ Латини і своїм неудством доводив до розпачу свого вчителя. Безперечно, Мусить бути якийсь вірш. Звичайно, є, мовив пан детревіль, що знав Латину все таки трохи краще за Д'Артаніна. Нещодавно пан Бенсерад читав мені його, стривайте, а ага, ось він. Тімео Данеос едона ферентес. Це означає стережіться ворога, який робить вам подарунки. Цей діамант подарував мені не ворог добродію. Відповів Дартадян. Його подарувала мені королева. Королева? Ого, мовив пан Детревіль. Оце справді королівський подарунок, який коштує принаймні тисячу пістолів. Через кого королева передала вам перстень? Вона дала мені його сама. Де це сталося? У кабінеті поряд з кімнатою, де вона перевдягалася яким чином? Вона простягла мені руку для поцілунку. Пан де Тревіль захоплено глянув на Дартаніна. Ви цілували руку королеви? Її величність удостоїла мене такої честі. І це було при свідках? О, необережна, тричі необережна». Ні, добродію, заспокойтеся. Ніхто цього не бачив, відповів Д'Артаньян. І він розповів панові детравілю все як було. О, жінки жінки. вигукнув старий солдат, романтичні душі. Все таємниче зачаровує їх. Отож ви бачили тільки руку. Ви зустрінете королеву і не впізнаєте її. Вона зустріне вас і не знатиме, хто ви. А вже ж! Та завдяки цьому діамантові, заперечив юнак. Послухайте, перебив Дартаньяна пан де Тревіль, — хочете, я дам вам пораду. Добру дружню пораду. Ви зробите мені честь, добродію, відповів Дартаян. Так от, ідіть до першого ліпшого ювеліра і продайте цей діамант за будь-яку суму, що він її вам запропонує. Хоч би якийсь купий був ювелір. Ви однаково матимете за перстень не менше восьмисот пістолів. У пістолів, юначе немає імені, а в цього персня воно є страшне ім'я, яке може занапастити того, хто носитиме його на пальці. Продати перстень, перстень подарований моєю володаркою ніколи. вигукнув Д'Артанян. То хоч поверніть його діамантом всередину. Нещасний безумцю. Бо хто ж повірить, що бідний гасконець знайшов таку безцінну річ у скринці своєї матері? То ви гадаєте, що я в небезпеці? спитав Дартаян. Як на мене, той, хто заснув на міні із запаленим гнітом, може вважати себе в цілковитій безпеці порівняно з вами? Хай йому, чорт, мовив Д'Артаньян, якого почав. Непокоїти впевнений тон пана детревіля. Хай йому, чорт, що ж мені робити? Бути насторожі, скрізь і завжди. У кардинала чудова пам'ять і довгі руки. Повірте мені, він ще поквитається з вами. Як саме? Аби я знав, хіба мало в його арсеналі диявольських хитрощів? Найменше, що він може з вами зробити, це арештувати вас. Як вони наважаться арештувати солдата, що перебуває на службі в його величності? Тисяча чортів. А хіба вони церемонилися за тосом? В усякому разі, юначе, послухайтеся людини, яка вже тридцять років перебуває при дворі. Не будьте надто безтурботними, а то загинете. Ви повинні скрізь вбачати ворогів. Якщо хтось затіє з вами сварку, не встрявайте в неї, хай навіть вам доведеться поступитися десятирічній дитині. Якщо на вас нападуть зі зброєю в руках у день чи вночі, не соромтеся, відступайте. Якщо ви переходитимете міст, дивіться собі під ноги, щоб, бува, якась із дощок не провалилася. Якщо побачите нову будову, гляньте вгору, щоб вам на голову не впав камінь. Якщо вам доведеться пізно вертатися додому, хай за вами назирці йде ваш слуга, і хай він буде добре озброєний, коли тільки, звичайно, ви беззастережно довіряєте йому. Стережіться всіх друга, брата, коханої жінки, особливо коханої жінки. Дартаньян почервонів. Коханої жінки, машинально повторив він. А чому, власне, я маю стерегтися її? Більше за будь кого. Бо жінка одне з найулюбленіших і найдійовіших знарядь кардинала. Жінка продасть вас за десять пістолів, свідченням чого є, хоч би даліла. Адже ви знаєте святе письмо. Д'Артаньян згадав про побачення, яке йому призначила пані Бонасія на вечір. Але до честі нашого героя мусимо засвідчити. Все те погане, що сказав пан Детравіль про жінок, аж ніяк не похитнуло довіри юнака до його гарненької хазяйки. До речі, що сталося з вашими трьома супутниками? спитав пан Детравіль, я саме збирався спитати у вас, чи не маєте ви якихось відомостей про них. Ніяких. Я залишив їх по дорозі. Портоса в Шантилії, де він бився на дуелі, від якої не міг одмовитись. Араміса вкрив керії, де він мусив зупинитися, бо дістав перед тим кулю в плече, і Атоса в Ам'єні, де його звинуватили у збуті фальшивих грошей. От бачите, мовив пан Тревіль, — як же ви самі вціліли у цій подорожі. Чудом, добродію, як по правді, тільки чудом. Мене поранили шпагою в груди. Зате я пришпилив графа Деварда до дороги, яка веде до кале, наче метелика до стіни. Цього ще бракувало. Деварда, улюбленця кардинала, родича Дерошфора? Послухайте, любий друже, мені сяйнула одна ідея. Кажіть, добродію, на вашому місті я зробив би одну річ. Яку? Поки його високопреосвященство розшукував би мене в Парижі? Я знову б тихесенько й любесенько вирушив до Пікардії і довідався б, що сталося з моїми супутниками. Вони слово честі заслужили на цю увагу з вашого боку. Ви добре радите мені, добродію, і я завтра ж туди подамся. Завтра? А чому не сьогодні ввечері? Бо сьогодні ввечері мене затримує в Парижі невідкладна справа. Ах, юначе юначе, певне якесь побачення. Кажу вам ще раз стережіться. Жінка занапастила всіх нас у минулому, вона ж занапастить нас і в майбутньому. Послухайтеся мене, вирушайте сьогодні ввечері. Це неможливо, добродію. Отже, ви дали комусь обіцянку, так, добродію? Тоді інша річ, але обіцяйте й мені, якщо сьогодні вночі вас не уб'ють. То завтра ви поїдете. Обіцяю. Вам потрібні гроші? У мене є ще 50 пістолів, гадаю, їх вистачить. А у ваших супутників? Певно, в них теж повинні бути гроші, коли ми виїхали з Парижа, в кожного з нас у кишені лежало по 75 пістолів. Чи побачимося ми до вашого від'їзду? Мабуть, ні, добродію, хіба тільки трапиться щось несподіване. У такому разі. Щасливої дороги. Дякую, добродію. І Д'Артаньян попрощався з паном Дотравілим, до краю зворушений його батьківським піклуванням про мушкетерів. Він зайшов до Атоса, потім до Портоса, тоді до Араміса. Жоден з них не повернувся, їхні слуги також не приїздили. Ні про тих, ні про тих не було, ні чутки, ні вістки. Дартаньян міг би розпитати про своїх товаришів у їхніх подруг, але ні Портос, ні Араміс його з ними не знайомили, і він не знав, де їх шукати. Що ж до Атоса, то в нього взагалі не було подруги. Проминаючи гвардійські казарми, юнак звернув до стайні. Троє з чотирьох коней уже стояли в стійлах. Планше чистив скреблом останнього з них. Він мав ошелешений вигляд. Ах, пане, мовив пленше, угледівши Д'Артаняна, як добре, що я вас побачу. А що таке, пленше? Чи довіряєте ви панові Бонасіє, нашому хазяїну, ані скілочки? От і добре, пане. А чому ти в мене про це питаєш? Коли ви розмовляли з ним, я стежив за вами, хоч і не чув ваших слів, добродію. Він кілька разів мінявся на обличчі. Ну, то що? Ви цього не помітили, пане, бо все ще думали про той лист. А я стурбований дивним способом, який цей лист потрапив до нашої квартири, і на мить не спускав очей з обличчя пана Бонасіє. І що ж ти побачив? Зраду, пане. Справді, до того ж тільки но ви попрощалися з ними, зникли за рогом. Пан Бонасьє схопив капелюха, замкнув двері і побіг по вулиці у протилежний бік. Твоя правда, планше, мені це ж здається підозрілим. Можеш бути певен, ми не заплатимо йому за квартиру, аж поки не дізнаємось що до чого. Ви все жартуєте, пане, але заждіть, ви самі побачите. Що вдієш, планше? Чому бути, того не минути? То ви таки підете ввечері на свою прогулянку? О, планше, Що більше я сердитимусь на пана Бонасьє, то з більшою охотою піду на побачення, призначене мені в листі, який так тебе бентежить. Ну, пане, раз ви так вирішили, непохитно, мій друже, рівно о 9 годині, чекай на мене тут, у казармі, я зайду по тебе. Планше, зрозумівши, що він не переконає свого хазяїна, і той не відмовиться від задуманої поїздки, глибоко зіткнув і знову взявся чистити коня. Що ж до Д'Артаньяна, який, по суті, був розсудливою людиною, то він, не заходячи додому, подався обідати до гасконського священика, який у скрутний для чотирьох друзів час пригостив їх на сніданок шоколадом. Розділ двадцять ПАВільйон. О 9 годині Дартаньян був біля гвардійських казарм. Він застав планше у повній готовності. Четвертий кінь уже стояв у стілі. Планше мав із собою мушкет і пістолет. Дартаньян причепив шпагу і засунув за пояс два пістолети. Він та планше посідали на коней і неквапно рушили в дорогу. Було так темно, що їх ніхто не помітив. Планше їхав позаду за десять кроків від хазяїна. Проминувши набережні і виїхавши з міста через ворота Конферанс, Д'Артаньян повернув на дорогу, яка вела до Сен-Клу, і була в ті часи куди гарнішою, ніж тепер. Поки вони їхали містом, планше шанобливо тримався на відстані. Але що безлюднішою ставала дорога, що гостішою темрява. То ближче він під'їздив до Дартаньяна, тож коли подорожні дісталися до Булонського лісу, планше вже трюхикав поруч із хазяїном. Ні до правди діти, гомін буйних верховіть і химерне мерехтіння місячного сяйва у похмурій гущавині не додавали хоробрості планше. Дартаньян помітив, що з його слугою коїться щось дивне. Гей, пане планше. вигукнув юнак, що це з вами? Чи не здається вам, пане, що ліс дуже скидається на церкву? Чим саме планше? Тим, що і тут і там не смієш заговорити на повен голос? Чому ж це ти не насмілюєшся говорити на повен голос? Планше, може, ти боїшся? А вже ж, пане, боюсь, що нас почують. Боїшся, що нас почують, але наша розмова цілком пристойна, мій любий планше? І нас за неї ніхто не огудить. Ах, пане вів далі знову повернувшися до того, що його непокоїло. Чи помітили ви, як пан Бонасьє супить брови і огидно плямкає губами? Якого біса ти згадав про Бонасьє? Пане людина думає і згадує про те, про що може, а не про те, про що хоче. Бо ти страхополог, планше. Не треба плутати обачливість із боягуством, боягузтвом, пане. Обачливість одна з найбільших чеснот. І ти доброчесний, адже, так, пленше? Що це там блиснуло, пане, чи, бува, не дуло мушкета? Може, нам краще нахилити голови? А й справді, пробурмотів Дартаньян, згадавши поради пана до тревіля, а й справді цей болдур нагонить страху й на мене. І він пустив коня клусом. Планше вмить зробив те саме, і одразу наздогнав Д'Артаніна. Отак ми й будемо скакати всю ніч, пане, спитав він. Ні, планше, ти вже приїхав. Як це я приїхав, а ви, пане? Я пройду ще кілька кроків і покинете мене тут самого. Ти боїшся, планше? Ні, пане, я тільки хочу сказати, що вночі може бути холодно, що в таку погоду. Легко дістати ревматизм, і що хворий на ревматизм слуга, кепський помічник своєму хазяїнові, надто коли його хазяїн такий спритний пан, як ви добродію. Ну, що ж, планше, як ти справді змерзнеш, то зайдеш до корчми ген там бачиш, а завтра о шостій ранку чекатимеш на мене біля дверей. Пане, я з усією можливою шанобливістю проїв і пропив той екю, який видали мені вранці, так що в моїх кишенях не лишилося нічогісінько на випадок, коли б мені заманулося погрітись. Ось тобі пів пістоля. До завтра. Дартань скочив з коня, кинув по води планше і швидко пішов, загорнувшись у плащ. Боже, як мені холодно! вигукнув планше. Тільки но його хазяїн зник у пітьмі. І, щоб швидше зігрітися, він притом кинувся до будиночка, що, за всіма ознаками, був приміською корчмою. Тим часом Дартаньян звернув на возеньку польову стежку і незабаром вийшов до Сен-Клу. Але замість попрямувати по головній вулиці, він обминув замок, пройшов бічним завулком. І аж тоді опинився перед згаданим у листі павільйоном. Павільйон стояв у зовсім безлюдному місці. З одного боку завулка височів мур, біля якого притулився павільйон, з другого густий живопліт захищав від перехожих садочок, у глибині якого видніла стара хатина. Дартаньян прийшов на місце побачення і, не знаючи, як повідомити про свою появу. Став чекати. Жоден звук не порушував тиші. Здавалося, все це відбувається за сотню миль від столиці. Дартаньян прихилився до живоплоту і озирнувся довкола. За живоплотом, за садочком, ген за хатиною, похмурий туман пасмами огортав неозоре безмежжя, де спав Париж. ця величезна, спустошена і розверста прірва. В якій виблискувало лише кілька світлих цяток, сумних зірок земного пекла. Але Дартаньянові все надзвичайно подобалося, все начебто всміхалося, для нього навіть ніч просвічувала вранішню озерею, адже незабаром він мав зустрітися з коханою. Справді, за кілька хвилин із роззявленої пащі дзвона на вежі Сен-клу. Долинуло десять повільних гучних ударів. Щось зловісне вчувалося в цьому бронзовому бамканні, що глухим стогоном відлунювало серед ночі. Дартаньян прикипів очима до павільйону. Всі його вікна були щільно затулені віконницями, світилося тільки одне на другому поверсі. З цього вікна лилося м'яке світло, яке. Сріблило тріпотливе листя купи лип, що росли під стіною. Було ясно, саме за цим, затишним віконцем на нього чекає чарівна пані Бонасія. Заколисаний солодкими мріями, Дартаньян спокійно простояв з півгодини, терпляче поглядаючи на привітне гніздечко, частина стелі з позолоченим карнизом, що її було видно знадвору, свідчила про вишуканість оздоблення всього павільйону. Дзвін на вежі Сен-Клу вибив пів на одинадцяту. Д'Артаньян відчув, як по жилах його пробіг неприємний холодок. А втім, може, він просто змерз і суто зовнішні неприємні відчуття сприйняв як внутрішній неспокій. Потім йому спало на думку, що він неуважно прочитав записку і що побачення призначено на одинадцяту годину. Він підійшов до вікна, став під світло, витяг листа і перечитав його. Ні, він не помилився, побачення призначено таки на десяту. Юнак вернувся на своє місце, відчуваючи, що тиша й самотність чим далі більше непокоять його. Вибило одинадцяту годину. Д'Артаньян почав турбуватися, чи не скоїлося якогось лиха з пані Бонасьє. Він тричі ляснув у долоні звичайний сигнал закоханих, проте ніхто йому не відповів, навіть луна. Тоді, не без досади, він подумав, що, може, чекаючи на нього, молода жінка заснула. Він підійшов до стіни і спробував вилізти на неї, але стіна була свіжо побілена, і Д'Артаньян тільки поламав собі нігті. Тоді він звернув увагу на липи. Листя, яких було, як і раніше, посріблене світлом. Одна з них виступала над дорогою, і Дартаньян подумав, що з неї легко можна роздивитися павільйон середині. Липа була розлога, до того ж, Дартаньянові ледве минуло двадцять років, він іще не забув своїх школярських витівок. За якусь мить юнак опинився серед гілля і глянув у вікно. Дартаньян побачив страшне видовище. Від якого затремтів з голови до п'ят. Це м'яке світло, ця затишна лампа осявала картину жахливої розрухи. Шибка була розбита, двері виламані, стулки висіли на завісах, стіл, накритий, певно, для вишуканої вечері, лежав перекинутий, Розбиті пляшки, розчавлені фрукти, валялись на паркеті. Все в кімнаті свідчило. Про жорстоку і відчайдушну боротьбу. Дартанянові навіть здалося, що серед цього страхітливого безладдя він помітив клапті одежі і кілька кривавих плям на скатертині та на портьєрах. Відчуваючи, як закалатало в нього серце, юнак квапливо спустився на землю, щоб пересвідчитись, чи немає довкола ще якихось слідів боротьби. Лагідне світло, як і раніше, сяїло серед нічної пітьми. І тоді Д'Артаньян помітив те, на що, досі, не маючи підставу важно придивлятися до місцевості, просто не звернув уваги. Земля була порита колесами, втоптана ногами людей і покопана кінськими копитами. Крім того, Слід коліс од екіпажу, який приїздив, певно, з Парижа за кілька кроків до павільйону, знову повертав у бік міста. Д'Артаньян шукав далі і нарешті знайшов під стіною подерту дамську рукавичку. Там, де вона не була замазана землею, рукавичка зберігала бездоганну чистоту і свіжість. Такі напахчені рукавички. Закохані радо зривають з чарівних ручок своїх обранець. Д'Артаньян знову заходився оглядати землю. Холодний піт чимраз рясніше кропив йому чоло, дихання ставало дедалі уривчастішим, серце стискалося тугою. Щоб заспокоїтись хоч трохи, він намагався умовити себе, що, може, цей павільйон не має ніякого відношення до пані Бонасьє. Що молода жінка призначила йому побачення біля павільйону, а не в ньому, що її затримали в Парижі справи чи навіть ревнощі чоловіка. Але всі ці міркування розбивало, нищило, руйнувало те відчуття внутрішнього болю, яке часом охоплює все наше єство і волає до нас, попереджаючи про близьке нещастя. Дартаньян, як навіжений, кинувся до шляху, звернув на стежку, якою прийшов сюди, добіг до порому, і став розпитувати перевізника. Перевізник розповів, що близько сьомої години вечора він переправив через річку жінку в довгій чорній накидці. Певно, жінка не хотіла, аби її впізнали, але саме через цей. Перевізник звернув на неї увагу і роздивився, що його пасажирка молода та гарна. Тоді, як і тепер, чимало молодих та гарних жінок їздило до Сен-Клу, не бажаючи, щоб їх упізнали. Однак Дартаньян не мав жодного сумніву. Перевізник бачив саме пані Бонасьє. При світлі лампи, що горіла в хатині перевізника, юнак ще раз перечитав записку пані Бонасьє. Побачення було призначене таки в Сен-Клу, а не де-інде, біля павільйону пана де Естре, а не на іншій вулиці. Все сходилось докупи, аби довести Дартанінові, що передчуття не обдурили його і що сталося страшне нещастя. Він чимдуж побіг назад до замку. Йому здавалося, що за час його відсутності. У павільйоні сталися ще якісь події, і що все ще повернеться на краще. Завулок, як і раніше, був безлюдний, і те ж саме спокійне, м'яке світло струменіло з вікна. Раптом Дартаньян згадав про халупу в садочку. Сліпа й німа вона, проте мусила щось бачити і навіть могла дещо розповісти. Гвіртка була зачинена, але юнак перестрибнув через живопліт. І, не звертаючи уваги на гавкіт собаки, що рвався з цепу, підійшов до хатини. Юнак постукав, але ніхто не відгукнувся. В хатині панувала така ж мертва тиша, як і в павільйоні. Але ця хатина була останньою надією Дартаніна, і він постукав іще раз. Незабаром йому вчулося шарудіння, таке тихеньке й боязке. Аж давалося, воно саме боїться, щоб його не почули. Дартаньян перестав стукати і почав благати з такою тривогою та надією, з таким страхом і сподіванням у голосі, що міг би заспокоїти і послідущого боягуза. Нарешті трухлява віконниця відчинилась, або, точніше, прочинилась, і враз зачинилася знову. Коли вогник малесенького гнотика, що блимав у кутку комірчини, освітив перев'язь ефес-шпаги й рукояті пістолетів Д'Артаняна. А втім, хоч як швидко все це сталося, Дартаньян устиг розгледіти обличчя дідуся. Ради Бога, скрикнув він, вислухайте мене. Я мав зустрітися з однією особою, але її немає. Я страшенно хвилююся, скажіть. Чи не скоїлося тут якогось лиха? Віконце знову поволі відчинилося, і те ж саме обличчя з'явилося в ньому, але тепер воно здавалося ще блідішим, ніж раніше. Д'Артаньян розповів дідусеві все, не називаючи тільки імен, що біля цього павільйону йому призначила побачення молода жінка, і що, не дочекавшися її. Він виліз на липо і у вікно побачив у кімнаті розгром. Дідусь слухав юнака уважно, не перебиваючи. Коли Дартанін скінчив свою розповідь, він похитав головою з виглядом, який не віщував нічого доброго. Що ви хочете цим сказати? вигукнув Дартаніан. Благаю, поясніть, що все це означає. Добродію, сказав дідусь. Не питайте мене, бо коли я розповім усе, що бачу, мені не минути біди. О, ви все таки щось бачили? Богом вас благаю, мовив юнак, кидаючи старому пістоль. Розкажіть, що ви бачили. Даю слово дворянина, на все, що я почую від вас, умре в моєму серці. На Дартаніановому обличчі відбувався такий щирий смуток, що дідусь кивнув головою і тихим голосом почав свою розповідь. Близько дев'ятої години я почув на вулиці якийсь гомін і підійшов до дверей глянути, що там скоїлось, коли раптом помітив, хтось хоче війти до мене в садок. Я бідняк украсти в мене нема чого. Тож я відчинив двері і побачив трьох незнайомців. За кілька кроків у затінку стояла запряжена карета і верхові коні. Коні, певно, належали цим трьом незнайомцям, що були вдягнені як дворяни. Що вам завгодно, шановні панове, вигукнув я. У тебе, мабуть, є драбина, сказав той, який, здавалося, був старшим над ними. Є, пане, я вилажу на неї, коли рву садовину. Дай її нам і вертайся в хату, ось тобі які за турботи. Тільки затям, коли прохопишся бодай словом про те, що побачиш і почуєш, а ти, я певен, хоч як погрожує, однаково підглядатимеш і підслуховуватимеш. Тобі кінець. Цими словами він кинув мені якю, який я підняв і взяв драбину. Зачинивши за ним хвіртку, я вдав ніби вертаюся до хати, а сам вийшов через задні двері і, скрадаючись у темряві, добрався он до тих кущів бузини, звідки міг непомітно стежити за всім, що відбувалося. Троє незнайомців наказали підкотити карету ближче. З неї вийшов опецькуватий сивий товстун, одягнений у пошарпаний темний костюм. Товстун обережно виліз по драбині, нишком зазирнув у вікно, тихенько зліз і сказав пошепки Це вона. Той, що розмовляв зі мною, підскочив до дверей павільйону, відімкнув їх ключем, який був при ньому, і зачинив за собою. Решта двоє вилізли по драбині до вікна, товстун стояв біля дверцят карети, Кучер притримував запряг, а слуга верхових коней. Раптом з павільйону долинули зойки, якась жінка підбігла до вікна і відчинила його, наче хотіла кинутися вниз. Та, побачивши двох незнайомців, відскочила назад. Чоловіки через вікно вдерлися в кімнату. Більше я нічого не бачив, але чув, як тріщали розламувані меблі. Жінка кричала і кликала на допомогу. Незабаром її крики затихли. Троє незнайомців підійшли до вікна, несучи жінку на руках. Двоє спустилися з нею по драбині і внесли її до карети, куди сів і товстун. Той, що залишився в павільйоні, зачинив вікно, за хвилину вийшов через двері і зазирнув до карети, щоб пересвідчитись, чи жінка там. Двоє чекали на нього, вже посідавши на коней. За якусь мить він теж був у сідлі, слугасів поруч з кучером, і карета помчала в супроводі трьох вершників. Усе було скінчено. Більше я нічого не бачив і не чув. Приголомшений цією страхітливою звісткою, Дартаніян занімів на місці гнів і ревнощі. Краяли йому серце. Вельможний пане, сказав дідусь, на якого цей німий відчай справив більше враження, ніж справили брясні сльози й ридання. Не журіться адже вони не вбили її, а це головне. Чи не знаєте ви, хоч приблизно спитав Д'Артаньян, хто очолював цю пекельну експедицію? Ні, я його не знаю. Але ви могли його роздивитися, поки він розмовляв з вами. А, то ви питаєте про його прикмети? А вже ж! Високий, худорлявий, смаглявий, чорні вуса, чорні очі має вигляд дворянина. Це він. вигукнув Д'Артаньян, Знову він, весь час він. Мабуть, це мій злий дух, а другий котрий? Мершавий. О, він невисокого роду, ручуся, до того ж при ньому не було шпаги, і всі мали його за ніщо. Може, це слуга? пробурмотів Дартанін. О, бідолашна жінка, нещасна жінка, що вони з нею зробили. Ви обіцяли не виказувати мене, мовив дідусь. І повторюю свою обіцянку, адже я дворянин. У дворянина є тільки одне слово. І я вже вам дав його. Глибоко засмучений Д'Артанін подався до порому. Він то потішав себе думкою, що це не пані Бонасіє, і завтра він побачить її в Луврі, то боявся, що в неї інтрига з кимось іншим, і цей другий ревнивець застав її тут та викрав. Юнак не знав, що думати, і мучився невідомістю. Він то впадав у розпач, то проймався надією. От якби мої друзі були зі мною, вигукнув він, принаймні була б хоч якась надія знайти її. Але хто знає, що сталося з ними самими? Було вже близько дванадцятої, треба було розшукати планше. Д'Артанян обійшов один по одному всі шинки, де горіло чи бодай блимало світло, але не побачив планше в жодному з них. У шостому шинку Дартаньянові спало на думку, що він шукає марно, адже юнак наказав слузі чекати на нього лише о шостій ранку, і, хоч би де той був нині, він мав на те право. До того ж йому сяйнуло, що залишаючись поблизу місця події, він дістане якісь додаткові відомості про цю таємничу історію. Отож, як ми вже казали, у шостому шинку Дартаньян затримався. Він сів у найтемніший куток, замовив пляшку вина і вирішив дочекатися ранку. Але й на цей раз його сподівання були марні, і, хоч як пильно він дослухався, проте, крім лайок, образ і прокльонів ремісників, слуг та візників, звичних гостей цього шинку, не почув нічого, щоб навело його на слід бідолажної полонянки. Тож йому не лишалося нічого іншого, як, допивши з я, а може, й для того, щоб не викликати підозри у відвідувачів, вино, зручніше вмоститись у своєму кутку і спробувати заснути. Дартаньянові, як ми пам'ятаємо, ледве минуло 20 років, а в цьому віці люди, хоч яке з ними трапляється горе, завжди сплять міцним сновом. Близько шостої години Д'Артаньян прокинувся розбитий і втомлений, як здебільшого буває, після погано проведеної ночі. Збирався він недовго, обмацав себе, щоб переконатися, чи ніхто не обікрав його під час сну, і, знайшовши перстень на пальці, гаманець у кишені і пістолети за поясом, підвівся, заплатив за вино і вийшов, сподіваючись, що вранці легше знайде свого слугу. І справді, перше, що він розглядів крізь вогкий сіруватий туман це постать вірного пленше, який чекав на свого хазяїна з двома кіньми на поводу біля дверей злиденної корчми, яку ДАРТян вночі проминув, навіть не підозрюючи про її існування. КАСЕТА 3 ДОРІжка Четверта. Розділ двадцять п'ятий ПОРТОС. Замість їхати додому Д'Артаньян зіскочив з коня біля дверей пана Де Травіля і хутко піднявся по сходах. Цього разу юнак вирішив розповісти капітанові мушкетерів про все, що сталося. Безперечно, пан Де Травіль дасть йому добру пораду з приводу цієї історії. До того ж, він майже щодня бачить королеву. І, можливо, йому пощастить довідатись у її величності бодай щось про бідолашну жінку, якій, певно, довелося тепер заплатити за відданість своїй володарці. Пан Тревіль вислухав юнака з увагою, яка свідчила, що він вбачає у цій пригоді дещо більше, ніж любовну інтригу. Еге, мовив він, коли Д'Артаньян скінчив свою розповідь. Ясно, що тут не обійшлося без його високопреосвященства. Що ж тепер робити? спитав Дартаян. Нічого, тим часом а нічогісінько. Крім єдиного, якомога швидше виїхати з Парижа, як уже я вам казав. Я побачу королеву, розповім їй про подробиці викрадення бідолашної жінки, чого вона, звичайно, не знає. Це допоможе їй у розшуках, і коли ви повернетесь, я поділюся з вами приємними новинами. Покладіться на мене. Дартаньян знав, що пан Де Тревіль хоч і гасконець, а не любив давати обіцянки. Та вже коли він щось комусь обіцяв, то робив більше, ніж обіцяв. Отож Дартаньян уклонився йому з вдячністю за все минуле і за майбутнє. А шановний капітан, який теж вельми прихильно ставився до цього хороброго і рішучого юнака, широко тис йому руку і побажав щасливої дороги. Д'Артанін послухався поради пана детревіля і поспішив додому на вулицю могильників складатися в дорогу. Підійшовши до будинку, він побачив пана Бонасьє, який у халаті стояв на порозі. Все, що вчора обачливий планше казав про підступність їхнього хазяїна, враз пригадалося Дартаньянові, і він глянув на Бонасьє уважніше, ніж раніше. Справді, крім жовтавої хворобливої блідості, яка свідчила про розлиття жовчі в крові, і, можливо, таки мала свою причину, Дартаньян помітив у його обличчі щось відразливе, гидке. Шахрай сміється не так, як чесна людина. Облудник плаче не тими слізьми, якими плаче людина щира. Всяка нещирість маска, і хоч як добре вона буде зроблена, але, придивившися уважно, і завжди можна відрізнити від справжнього обличчя. Отож Д'Артаньянові здалося, що пан Бонасія носить маску. До того ж, найвідразливішу маску. Відчуваючи огиду до галантерейника, він хотів пройти до себе, навіть не привітавшися з ним, але як і напередодні пан Бонасіє сам озвався до юнака. Он як молодий чоловіче, сказав він. Ми, здається, бенкетуємо вже до ранку. Ви було сьому годину, хай йому чорт. Схоже на те, що ви вирішили вертатись додому тоді, коли всі добрі люди йдуть з дому. А вам не закинеш того самого, — добродію Бонасьє, відповів юнак. Ви справжнісінький взірець статечності. Правда, коли маєш молоду та гарну дружину, то не побіжиш за щастям, воно само приходить у дім. Чи не так, пане Бонасьє? Бонасьє зблід, як смерть, і криво посміхнувся. Ха, ви дуже веселий співрозмовник, сказав він. Але де це ви в вночі, мій юний пане? Певно, путівці не такі вже й зручні для прогулянок. Д'Артаньян глянув на свої заболочені чоботи, потім його погляд ненароком ковзнув по черевиках і панчохах галантерейника. Вони, схоже, побували в одній калюжі, і ті й ті були забрьохані однаково. Раптом Д'Артаньянові сяйнуло. Той низенький сивий гладун. Той, одягнений у темне вбрання, схожий на слугу підтоптаний чоловічок, з яким так зневажливо поводилися вершники, що супроводили карету, був не хто інший, як Бонасьє. Чоловік керував викраденням своєї дружини. Д'Артаньян ледве стримався, щоб не схопити галантерейника за горло і не задушити його. Але, як ми вже казали, він був розважливий і обережний, тож миттю опанував себе. І все ж юнак так змінився на обличчі, щоб у нас є перелякався на смерть і мимоволі позадкував. Але він стояв біля зачиненої стулки дверей, і ця перешкода змусила його залишитись на місці. Ти ба ви жартівник, голубе, сказав Д'Артаньян. Бо мені здається, що коли мої чоботи треба почистити, то й ваші панчохи з черевиками ждуть, не діждуться щітки. Невже й ви, добродію Боннасьє, десь тинялися, шукаючи пригод? Їй право, навряд чи це можна пробачити людині вашого віку, яка ще й має молоду та гарненьку дружину. О, ні, боронь Боже, відповів Бонасьє. Це я вчора їздив до Сен Манде розпитати про служницю, яка мені дуже потрібна, а що дороги нині погані, то я й привіз на ногах усе це болото і ще не встиг почиститись. Те, що Бонасьє назвав саме цю місцевість, підтвердило Дартаньянові підозри адже на Сен Манде їхати зовсім в інший бік, ніж на Сен-Клу. Це припущення враз заспокоїло юнака. Якщо Бонасьє знає, де дружина, то можна вдатися до крайніх заходів і змусити його розв'язати язика і виказати таємницю. Треба тільки зробити так, щоб це припущення перетворилося на певність. Даруйте, любий пане Бонасьє, мою безцеремонність, сказав Д'Артанян, але я страшенно хочу пити. Знаєте, ніщо так не викликає спраги, як безсонні ночі. Дозвольте мені випити у вас склянку води, певно, ви не відмовите своєму сусідові у такій дрібниці. І, не чекаючи дозволу хазяїна, Дартанян хутко війшов до кімнати і глянув на ліжко. Постіль була не зім'ята, бо насєн не лягав. Отож він вернувся додому недавно, годину щонайбільше дві тому. Він супроводив свою дружину до того місця, куди її відвезли, або принаймні до першої поштової станції. Дякую, добродію Бонасіє», — мовив юнак, випивши склянку. Це все, що мені треба було від вас. Тепер я піду до себе і накажу планше почистити свої чоботи, а коли він упорається з цим, то, якщо хочете, виряджу його до вас, хай він наваксує і ваші черевики. Дартаньян пішов, а галантерейник залишився стояти, ошелешений цим дивним прощанням. Він навіть подумав, чи, бува, не заплутався у власній брехні. Біля своїх дверей на сходах Д'Артаньян зустрів стурбованого планше. Ах, добродію. вигукнув слуга, побачивши хазяїна. Знову новина, я нетерпляче на вас чекаю. Що сталося? спитав Д'Артаньян. Я ладен поставити сто навіть тисячу проти одного, пане, що ви не вгадаєте, хто приходив сюди, поки вас не було. Коли саме півгодини тому, поки ви були у пана де то хто ж приходив? Кажи швидше. Пан де Кавуа. Пан де Кавуа? Власною персоною. Капітан гвардії його високопреосвященства. Він самий. Він приходив арештувати мене? Мені здалося, що так, хоч він і всміхався дуже улесливо. Ти кажеш, що він улесливо всміхався? Знаєте, пане, це була просто медова усмішка. Справді? Він сказав, що його високопреосвященство зичить вам добра і просить завітати до пале роялю. Що ж ти йому відповів? Що це неможливо, адже вас немає вдома, а в чому він може і пересвідчитися сам. А що він сказав на це? Щоб ви неодмінно зайшли до кардинала в день». Потім він додав пошибки скажи своєму хазяїнові, що його високопроосвященство прихильно ставиться до нього, і що, можливо, від цього побачення залежить його майбутнє. Як на кардинала, це досить примітивна пастка, зауважив юнак, усміхаючись. Отож я подумав, що це пастка, і відповів, що ви будете страшенно засмучені, дізнавшись про все після повернення. Куди ж поїхав твій хазяїн? спитав пан де Кавуа. — До труа в шампань, відповів я, а коли саме, учора ввечері. Планше, друже мій, вигукнув Д'Артаньян. Ти й справді неоціненний хлопець. Розумієте, пане, я вирішив, що коли ви схочете зустрітися з паном Декавуа, то завжди зможете всупереч мені сказати, що нікуди не їздили, тоді з'ясується, що збрехав я, а що я не дворянин, то мені брехати дозволено. Заспокойся, планше, репутація правдивої людини лишиться за тобою. За чверть години ми рушаємо в дорогу. Я хотів порадити вам те саме, пане, а куди ми їдемо, дозвольте спитати? Хай йому, чорт. Звичайно ж, у бік протилежний від того, який ти назвав панові Декавуа, адже й ти, мабуть, так само терпеливися дізнатись про грімому, шкетона й базена, як і я про Атоса, Портоса й Араміса. А вже ж, пане, відказав планше, і я готовий рушати, коли ви накажете. Я певен, що повітря провінції для нас зараз набагато корисніше, ніж повітря Парижа. А тому, а тому збирайся, пленше, і рушаймо. Я піду вперед пішки з порожніми руками, щоб ніхто не міг запідозрити нас. Ми зустрінемось у гвардійських казармах. До речі, пленше ти, здається, маєш слушність щодо нашого хазяїна. Це і справді мерзотники з мерзотників. Отож то. Вірте мені, пане, коли я кажу про когось. Я впізнаю людину з її обличчя. Як і було домовлено, Дартаньян вийшов з будинку перший. По дорозі він, для годиться, востаннє навідав квартири трьох своїх друзів. Одних не було жодної звістки, тільки на ім'я Араміса надійшов напахчений лист, написаний дрібним і вишуканим почерком. Дартаньян узявся передати його за призначенням. Через десять хвилин планше прийшов на стайню гвардійських казарм. Дартаньян який не любив гаяти час, уже осідлав свого коня. Ну, сказав він планше, коли той прив'язав до сідла багаж, тепер загнуздай решту трьох і їдьмо. Ви гадаєте, що коли в кожного з нас буде по двоє коней, то ми їхатимемо швидше? спитав планше не без лукавства. Ні, пане насмішнику, відповів Дартаніан. Але з чотирма кіньми ми зможемо привести назад трьох наших друзів, якщо тільки застанемо їх живими. Так це було б велике щастя, зауважив планше. А втім, ніколи не треба зневірятися у божому милосерді. Амінь. сказав Дартаніан, сідаючи на коня. Вибравшися з казарм, вони рушили в різні боки. Домовившись, що один вийде з Парижа через заставу Ля Вільєт, а другий через заставу Монмартр і що обоє зустрінуться аж за Сен-дені. Цей стратегічний маневр вони виконали точно і успішно. Дартаньян і планше разом прибули до Пірфіта. Слід зазначити, що вдень планше був куди хоробріший, ніж уночі. І все таки обачність. Не полишала його ні на мить. Добре, пам'ятаючи прикрощі першої подорожі. Планше у кожному, хто зустрічався йому по дорозі, вбачав ворога. Вітаючись, він безперестанку знімав перед ними капелюха, за що дістав доброї прочуханки від Дартаньяна, який не хотів, аби через цю запопадливість подумали, ніби планше слуга якоїсь незначної особи. Однак чи то всі перехожі були зворушені вихованістю планше, чи на цей раз нікого не підіслали перепинити Дартаньяна, наші подорожні щасливо добулися до Шантильї і під'їхали до корчми Гран Сен Мартен, де зупинялись під час своєї першої подорожі. Вгледівши юнака, за яким їхав слуга з двома запасними скакунами, хазяїн шанобливо зустрів його на порозі. Дартаньян, що проскакав уже одинадцять льє, вирішив зупинитися. Байдуже, є тут Портос чи нема. До того ж він гадав, що необачно відразу розпитувати про мушкетера. Ось чому Дартаньян без зайвих балачок спішився, лишив коней під наглядом планше, зайшов до невеличкої кімнати, призначеної для гостей, які хотіли побути самі. І замовив пляшку найкращого вина та найвишуканіших страв на сніданок. Це переконало корчмаря, що його гість особа гідна поваги. Отож замовлення Д'Артаньяна було виконано напрочуд швидко. До гвардійського полку набирали дворян із кращих родин королівства, і Дартаніан, який подорожував у супроводі слуги та ще й з четвіркою чудових коней. Незважаючи на простоту мундира, справив тут неабияке враження. Хазяїн виявив бажання слугувати йому сам. Дартанія наказав принести дві склянки, налив їх і почав розмову. Так от, любий мій хазяїне, сказав він, я попросив у вас найкращого вина, і якщо ви мене обдурили, то самі себе покараєте, бо я не люблю пити сам. І вам доведеться зробити це разом зі мною. Тож беріть склянку і давайте вип'ємо. Стривайте. А за що ж ми вип'ємо, аби нікого не образити? Давайте вип'ємо за процвітання вашого закладу. Ваша милість робить мені честь, відповів хазяїн. І я красно дякую за добре побажання. Не дуже тіштеся моїми словами, вів далі Д'Артаньян. В моєму тості, можливо, ховається куди більше себелюбства, ніж ви гадаєте. Добре зустрічають подорожніх тільки в тих заїздах, які процвітають, а там, де корчмар не може звести кінців з кінцями, панує безладдя і гість мимоволі стає жертвою злиднів свого хазяїна. Я багато подорожую і здебільшого по цій дорозі. Тимто я й хочу, щоб усі корчмарі процвітали. А й справді, добродію, сказав хазяїн, здається, я вже не вперше маю честь вас бачити. Ще пак. Я разів з десять проїздив через шантильї, і з цих десяти разів принаймні три або чотири рази зупинявся у вас. Стривайте, востаннє я був тут днів десять чи дванадцять тому. Я проводжав своїх друзів мушкетерів. І навіть можу нагадати вам, що один із них не помирився з якимось незнайомцем, котрий, до речі, перший почав з ним сварку. А вже ж, відповів хазяїн, я чудово це пам'ятаю, ваша милість каже про пана Портоса, саме так звати мого супутника. Боже мій, чи не скоїлося з ним якоїсь біди. Але ж ви, ваша милосте, мали змогу й самі помітити, що він не поїхав далі. Справді, він обіцяв наздогнати нас, догнати, але ми його не дочекалися. Він зробив нам честь, залишившись тут. Як він зробив вам честь, залишившись у вас? Так, добродію, і правду кажучи, ми дуже занепокоєні. Чим саме його боргами. О такої. Він сплатить усі борги. О добродію, ви проливаєте бальзам на мої рани. Ми надали йому великий кредит, а сьогодні вранці лікар знову сказав, що коли пан Портос не заплатить йому за візити, то він візьметься за мене, бо саме я посилав по лікаря. Хіба Портос поранений? Не можу вам цього сказати, добродію. Як це не можете сказати? Ви повинні знати це краще за будь-кого іншого. А вже ж, проте в нашому становищі, добродію, ми не кажемо всього, що знаємо, надто коли нас попереджають, що за свій язик ми можемо поквитатися вухами. Чи можу я побачити Портоса? Звичайно, добродію. Підніміться на другий поверх і постукайте у двері кімнати номер один. Тільки скажіть, що це ви. Сказати, що це я? Так, бо з вами може скоїтися лихо. Яке ж лихо може, по вашому, зі мною скоїтись? Пан Портос подумає, що це хтось із моїх слуг і в гніві проштрикне вас шпагою або прострелить вам голову з пістолета. Що ж ви йому такого зробили? Попросили в нього грошей. Хай йому чорт. Тепер я розумію, пан Портос дуже не любить таких прохань, коли в нього порожньо в кишенях, але наскільки я знаю, гроші в нього є. Ми теж так гадали, добродію. А що ми ретельно стежимо за порядком у нашому закладі і кожного тижня підбиваємо рахунки, то й попросили його розплатитися з нами. Однак ми, певно, прийшли до нього у непідходящий час, бо тільки но заговорили про гроші, як він послав нас до дідька. Правда, напередодні він грав. Грав? І з ким? О Боже, хіба я знаю? З якимось проїжджим паном запропонував йому партію в Ланскнехт. Ось воно що? Бідолага, мабуть, усе програв, навіть свого коня добродію, бо коли незнайомець збирався в дорогу, ми помітили, що його слуга сідлає коня пана Портоса. Ми звернули на це його увагу, але пан гримнув, що ми пхаємо носа не в свої справи, і що кінь належить йому. Ми одразу сказали про це панові Портосу, але він відповів, що тільки зухвальці можуть сумніватися в слові дворянина. Коли той говорить, що кінь належить йому, то так воно і є. Впізнаю Портоса, пробурмотів Дартаньян. Тоді вів хазяїн далі, я звелів йому передати, що, оскільки ми не можемо порозумітися з ним відносно сплати боргу, то я сподіваюся, що він принаймні ласкаво згодиться перебратися до мого сусіди, хазяїна Золотого Орла. Але пан Портос відповів, що мій заїзд кращий і що він залишиться тут. Це дуже зворушило мене, і я не став наполягати на його від'їзді. Я тільки попросив звільнити кімнату, в якій він мешкав. Найкраще, до речі, в усьому домі, і перебратися до невеличкої затишної кімнати на четвертому поверсі. Але пан Портос відповів, що отот -от чекає свою добру знайому, одну з найшляхетніших дам королівського двору, тож я мушу зрозуміти навіть та кімната, яку він удостоює своєю присутністю, надто вбога для такої особи. І все-таки цілком визнаючи справедливість його слів. Я зважився наполягти на своєму, але тут, навіть не зволівши заперечити мені бодай словом, він узяв пістолет, поклав його на нічний столик і сказав, що при першому ж натяці на переїзд будь куди, в іншу кімнату або до іншого хазяїна, він прострелить голову кожному, хто насмілиться втручатися в його справи. Відтоді, добродію, ніхто, крім його слуги, до нього не заходить. Той мушкетон тут? А то ж, добродію, через п'ять днів після свого від'їзду він повернувся і теж у дуже поганому гуморі. Схоже, в нього теж були якісь прикрощі в дорозі. На жаль, він набагато меткіший за свого хазяїна, за якого перевертає в корчмі все догори дном, і, не бажаючи, щоб йому відмовляли в тому, чого він просить, сам бере все потрібне, не питаючись. Впізнаю Мушкетона, відповів Д'Артанін. Я завжди примічав дивовижну його відданість і спритність. Цілком можливо, добродію, але уявіть лишень, варто мені бодай чотири рази на рік здибатися із такою спритністю та відданістю, і я піду по світу з торбами. Ба ні, портос вам заплатить. Хм. До нього дуже прихильна одна шляхетна дама, яка не залишить свого друга у скруті. Надто коли йдеться про ту дрібницю, що він її вам завинив. Якби мені було дозволено сказати, що я думаю про це, що ж ви думаєте? Навіть більше, що знаю, що ви знаєте, і навіть ще більше, у чому я впевнений, у чому ж ви впевнені, кажіть. Я сказав би, мені відомо, хто ця шляхетна дама? Вам? А вже ж мені. Як же ви довідались про це? О, добродію, коли б я міг сподіватися на вашу скромність, кажіть слово дворянина, ви не будете жалкувати за своє довір'я. Так от, добродію, ви розумієте, турботи змушують часом робити таке. І що ж ви зробили? О, нічого такого, що перевищувало б право кредитора. Тобто, пан Портос дав нам листа. Адресованого цій герцогині і наказав однести його на пошту. Його слуги тоді ще не було. Пан Портос ще не виходив з кімнати і мусив хоч -не хоч доручити це нам. Далі. Я не поніс листа на пошту, це ніколи не буває цілком надійно. А, скориставшися з того, що мій слуга мав їхати до Парижа, доручив йому листа і наказав одвести його герцогині. Тож я виконав бажання пана Портоса, який дуже турбувався про свій лист, чи не так? М Приблизно. І знаєте, добродію, хто ця шляхетна дама? Ні, я чув про неї від Портоса тільки й того. Чи відомо вам, хто ця удавана герцогиня? Кажу ж вам, що не знаю. Це підстаркувата дружина прокурора з Шатле, добродію, пані Кокнар. Який щонайменше 50 років, і яка ще намагається удавати ревниву жінку. Мені й то здалося дивним, що герцогиня мешкає на ведмежі вулиці, звідки вам про це відомо. Та звідти, що отримавши листа, вона дуже розсердилась і сказала, що пан Портос вітрогон і що його, мабуть, штрикнули шпагою через якусь жінку. То його штрикнули шпагою? О, Боже, що я сказав? Ви сказали, що Портоса штрикнули шпагою? Так, але він якнайсуворіше заборонив мені розповідати про це. Чому? Чому? Та тому, добродію, що хоч він і нахвалявся проштрикнути незнайомця, з яким тоді посварився, сталося так, що цей незнайомець сам поклав пана Портоса. Попри всю його похвальбу. А що пан Портос дуже чуваньковито поводиться з усіма, крім цієї герцогині, яку сподівався розчулити розповіддю про свою пригоду, той не хоче признаватися, що дістав удар шпагою. Отже, через цей удар шпагою він і лежить у ліжку. Ще й добрячий удар можете мені повірити мабуть, у вашого друга душа цвяхами прибита до тіла. Ви були при цьому? Пішовши слідом за ними з цікавості, я бачив бій, але так, що бійці не бачили мене. І як розгорталися події? О, це було недовго, мушу вам сказати. Супротивники стали в позицію. Незнайомець зробив випад, і так спритно, що коли пан Портос хотів його відбити, в нього в грудях уже сиділо три дюйми заліза. Він упав горілиць. Незнайомець приставив йому до горла вістря шпаги, і пан Портос, побачивши, що його життя залежить від волі супротивника, визнав себе переможеним. Тоді незнайомець спитав, як його звати, і, довідавшись, що він Портос, а не Дартаньян, запропонував своєму недавньому супротивникові руку, довів його до корчми, скочив на коня і зник з очей. Отже, незнайомець. Шукав сварки саме з Д'Артан'яном? Певно, що так. І ви не знаєте, що з ним сталося потім? Ні, я ніколи не бачив його ні до того, ні опісля. Чудово! Я дізнався про все, що мені потрібно. То ви кажете, що Портосова кімната на другому поверсі номер один? 1 тож, добродію, це. Найкраще помешкання в моєму закладі кімната, яку я вже десять разів міг би здати за грубі гроші. Та заспокойтеся ви нарешті, сказав усміхаючись, Д'Артаньян. Фортос заплатить вам грішми герцогині кокнар. Добродію, хай вона буде ким завгодно, дружиною прокурора або герцогинею, аби тільки вона розв'язала свою калитку. Так ніжбо. Вона відповіла, що домагання пана Портоса і його невірність їй остогидли, і що вона не надішле йому жодного день є. І ви переказали її відповідь вашому постояльцю. Байніє, адже він міг би здогадатися, в який спосіб ми виконали його доручення. То він і досі чекає на гроші? О Господи. Звісно, що чекає. Вчора він знову написав їй листа. Але цього разу листа відніс на пошту його слуга. То ви кажете, що дружина прокурора стара й негарна. Їй щонайменше 50 років добродію, і вона ніколи не була красунею, судячи з того, що розповів Пато. Тоді будьте певні, вона неодмінно подобрішає. До того ж Портос не міг заборгувати надто багато грошей. Як це не міг? Пістолів... Із двадцять, коли не брати до уваги лікаря. Еге, він ні в чому собі не відмовляє. Ви ж знаєте його? Одразу видко, що людина звикла широко жити. Гаразд. Якщо навіть герцогиня кокнар покине його, у Портоса завжди знайдуться друзі, присягаюся вам. Отож, мій любий хазяїн, не, не хвилюйтесь і слугуйте йому з тією повагою, якою вимагає його становище. Добю, ви обіцяли не згадувати про дружину прокурора і мовчати про його поранення. Зайве нагадувати про це я дав вам слово. О, він уб'є мене, от побачите. Не бійтеся, він не такий страшний, як здається. З цими словами, Дартаніан піднявся по сходах, певний, що йому пощастило хоч трохи заспокоїти хазяїна. Принаймні, стосовно двох речей, якими той, безперечно, найбільше дорожив стосовно гаманця і життя. На найпримітніших в усьому коридорі дверях чорним чорнилом була виведена величезна цифра один. Дартаніян постукав і, почувши пропозицію йти своїм шляхом, увійшов до кімнати. Портос лежав у ліжку і, щоб набити руку, грав у ланцкнехт з мушкетоном. Над вогнищем обертався рожен з куріпкою, а у бабіч кипіли на жаровнях дві каструлі, з яких смачно пахло кролячим фрікасе і рибою у винному соусі. Конторка і мармурова дошка комода були заставлені порожніми пляшками. Побачивши друга. Портос радісно привітав його, а Мушкітон, шанобливо підвівшись, запропонував своє місце Дартаньянові і пішов глянути на каструлі, які слід гадати перебували під його особливою опікою. Тисяча чортів, це ви. вигукнув Портос. Прошу ласкаво, і даруйте, що не встаю. До речі, додав він, занепокоєно глянувши на свого друга, чи знаєте ви, що зі мною сталося? Ні. Хазяїн вам нічого не казав? Я спитав нього, де ви, і одразу ж подався нагору. Портос полегшено зіткнув. А що ж таке з вами сталося, мій любий Портосе? спитав Дартаян. Сталося таке, що, наступаючи на свого супротивника, якого я вже встиг пригостити трьома ударами шпаги і, збираючись покінчити з ним четвертим, я спіткнувся об камінь і звихнув собі ногу в коліні. Справді, присягаюся честю. Пощастило цьому злодіяці, бо я прошив би його на місці, ручуся. А куди він подівся? Не знаю, він дістав по заслузі й утік, не прохаючи здачі, але ви, мій любий Дартаніяне, що було з вами. Отже, мій любий Портосе, правив своєї Дартаньян, не відповідаючи на запитання. Саме через вивих у коліні ви й лежите в ліжку. Нічого не вдієш, а втім, хвала Богові, за кілька днів я вже буду на ногах. Чому ж ви не звеліли перевезти себе до Парижа, адже тут так нудно? Саме це я і збирався зробити, однак, мій любий друже, мушу вам де в чому признатися. У чому саме? Я й справді дуже нудився. А що в кишені в мене, як ви знаєте, лежали 75 пістолів, то я, аби хоч трохи розважитись, запросив до себе одного дворянина, який зупинився тут проїздом і запропонував йому партію в Кості. Він погодився, і мої 75 пістолів перейшли з моєї кишені до нього, не кажучи про коня, якого він забрав на додачу. Ну, а ви, мій любий Д'Артаньяне, що вдієш, друже, не можна скрізь мати самий тільки успіх, сказав Д'Артанін. Знаєте приказку, кому не щастить у грі, тому щастить у коханні? Ви надто подобаєтесь жінкам, щоб гра не мстилася вам за це. А втім, яке вам діло до примхливості долі, негідний ви щасливчику? Хіба у вас немає вашої герцогині, яка, безперечно, поквапиться вам на допомогу? Саме тому, що я такий нещасливий гравець, недбало відповів Портос, я й написав їй, щоб вона надіслала Луйдорів із п'ятдесят, які мені тепер украй необхідні. І що ж? Що ж? Мабуть, вона поїхала до якогось зі своїх маєтків, бо я не отримав відповіді? Справді? Так, і вчора я надіслав їй ще одного листа, ще переконливішого за перший. Але ви тут, мій любий друже. Тож поговорімо про ваші справи. Правду кажучи, я вже почав непокоїтися за вас. А втім, судячи з того, що я бачу, хазяїн добре дбає про вас, мій любий Портос, мовив Дартаян, показуючи на повні каструлі і порожні пляшки. Ова, відповів Портос. Кілька днів тому цей нахаба приніс мені рахунок, і я прогнав його разом з рахунком. Тож тепер сиджу. Тут як переможець або як завойовник. Ось чому я й озброївся по самісінькі вуха, побоюючись нападу. Проте, здається, мені часом ви робите вилазки, сміючись, заперечив Д'Артаньян. — На жаль, це не я, признався Портос. Кляте коліно й досі тримає мене в ліжку, але Мушкетон ходить на розвідку і забезпечує нас харчем. Мушкетоне, друже, звернувся Портос до слуги, — ви бачите, до нас наспіло підкріплення, тож доведеться вам поповнити запаси продовольства. Мушкетоне, сказав Д'Артаньян, я хочу попросити вас про одну послугу, про яку саме пана. Навчіть вашої премудрості мого планше. Я теж можу колись опинитися в облозі, і було б дуже добре, якби він зумів доглядати мене так, як ви свого пана. Немає нічого простішого, пане, скромно сказав мушкетон. — Треба бути спритним тільки й того. Я виріс на селі, і мій батько на дозвіллі трохи браконьєрствував. А взагалі, що він робив? Заробляв ремеслом, що його я завжди мав за досить вигідне, пане. Яким саме? Це було якраз під час безнастанних війн католиків з гогенотами. Батько бачив, як католики вбивають гугенотів, а гугеноти вбивають католиків, і все це в ім'я віри, і він винайшов для себе змішану релігію, яка дозволяла йому бути то католиком, то гугенотом раз по раз. Отож він гуляв із самопалом на плечі за живоплотами понад дорогою, і коли помічав самотнього католика, протестантська віра одразу ж брала гору в його душі. Він прицілювався в подорожнього. Потім, коли той був кроків за десять, од нього батько починав з ним розмову, яка майже завжди кінчалася тим, що незнайомець віддавав гаманець, аби тільки врятувати життя. Ну, а коли батько зустрічав гугенота, в його душі враз спалахувала така сама любов до католицької церкви, і він не міг узяти тямки як це за чверть години до того був прихильником протестантів і сумнівався в перевазі нашої святої віри? Бо треба вам сказати, пане, що я католик, а от старшого брата батько, вірний своїм принципам, зробив гугенотом. А як скінчив своє життя цей шановний добродій? спитав Дартаян. О, пане, дуже погано. Одного чудового дня. Він зустрів на взенькій стежині гугенота і католика, з якими вже мав справу, і які його впізнали. Отож вони об'єдналися проти нього і повісили бідолаху на дереві. Потім вони стали вихвалятися своєю зухвалою витівкою в першій ліпшій корчмі, а ми з братом саме сиділи там. Що ви зробили? спитав Д'Артаньян. Ми дали їм договорити, відповів Мушкетон, а коли, покинувши корчму, вони розійшлися у різні боки, мій брат подався слідом за католиком, а я за гугенотом. Через дві години все було скінчено, і кожен з нас зробив свою справу, благословляючи нашого бачного бідолаху батечка, який виховав своїх синів у різній вірі. Справді, мушкетоне, ваш батько був розумакою і хвацьким хлопцем, то ви кажете, що на дозвіллі цей добродій браконьєрствував. Еге ж, пане. І він навчив мене ставити сильце та закидати вудочку. Тому, побачивши, що наш негідник хазяїн годує нас твердою яловичиною, яка годиться хіба для мужви, я пригадав своє давнє ремесло. Блукаючи по лісах його високості, я ставив сильця на оленячих стежках, а коли виходив на береги ставків принца, то закидав вудки. Отож, хвалити Бога, у нас є куріпки та кролі, коропи та вогри. Їжа поживна й легка, придатна для хворих людей. Ну, а вино? вів далі Д'Артаньян, — Хто позначає вам вино, хазяїн? Як вам сказати, і так, і ні. Як це і так і ні, він то постачає нам вино, але сам не знає, що має таку честь. Поясніть докладніше, Мушкетоне, у ваших словах завжди безліч повчального. Будь ласка, пане, якось під час своїх мандрів я здибався з одним іспанцем, що побував у багатьох країнах і серед них у новому світі. Яке відношення має новий світ до пляшок, що стоять у вас на конторці і на комоді. Потерпіть, пане, всьому свій час. Ваша правда, мушкетона, я покладаюсь на вас і слухаю. Цей іспанець мав слугу, який супроводив його в подорожі до Мексики. Слуга був мій земляк, і ми заприятелювали з ним дуже швидко, бо дуже різнилися вдачею. Обоє ми над усе любили полювати. І він розповідав мені, що в пампасах тубільці ловлять тигрів та диких биків за допомогою звичайнісінького зашморга, що його накидають на шию цим страшним хижакам. Спершу я не вірив, що кинувши мотузку за 20, а то й за 30 кроків можна поцілити зашморгом куди схочеш, та незабаром на власні очі й переконався в цьому. Мій приятель ставив за 30 кроків від себе пляшку. І щоразу накидав їй на шийку зашморг. Я й собі почав учитися цієї премудрості, а що я вдався меткий та вправний, то тепер кидаю зашморг не гірше за будь-якого мексиканця. От і все, ви зрозуміли. Наш хазяїн має багатий винний погрібець, але з ключем од нього ніколи не розлучається. Однак у погребі є душник. Через нього я й кидаю зашморг. Тепер уже я знаю напевно, де стоїть краще вино, то звідти й черпаю свої припаси. Ось яке відношення, пане має новий світ до пляшок, що стоять у нас на комоді і на конторці. А тепер чи не вип'єте склянку вина і не скажете, чи воно вам до смаку? Дякую, друже, дякую. На жаль, я щойно поснідав. Ну, мушкетоне, сказав Портос, накривай на стіл. Поки ми з тобою снідатимемо, Дартаньян розповість, що сталося з ним за ті десять днів, протягом яких ми не бачилися. Охоче, відповів Д'Артаньян. Поки Портос і Мушкетон снідали з апетитом людей, що видужують після тяжкої хвороби, і з братерською згодою, що так зближує невдах у біді, Дартаньян розповів, як поранений Араміс мусив зупинитись в Кривкері. Як Атос залишився в ам'єні, відбиваючись від людей, що звинуватили його у збуті фальшивих грошей, і як він, сам, Д'Артаньян, щоб дістатись Англії, проштрикнув живіт графові Деварду. Проте на цьому відвертість Дартаніна і скінчилася. Він розповів лише, що привіз із Англії чотирьох чудових скакунів: одного для себе, а решту для товаришів. Потім він сказав Портосові, що його кінь уже стоїть у стайні корчмаря. Аж тут до кімнати війшов планше. Він доповів хазяїнові, що коні відпочили і можна їхати далі, щоб заночувати у клермоні. Дартанянові вже майже спокійному за долю Портоса не терпілося дізнатись про те, що сталося з двома іншими друзями. Тож він потиснув хворому руку і сказав, що їде далі їх шукати. Він мав.